Присутні. Дякую за початок запису. Для початку нашого круглого столу щодо експериментального проекту видачі рибальського квитка слово надається головній Віталію Олександровичу, заступнику міністра аграрної політики та продовольства України. Будь ласка, Віталій Олександрович, радий вас бачити. Так, дякую взаємно. Шановні колеги, вітаю всіх. І хочу сказати, що впевнений, що всі з вас знають, що в минулому році ми почали реформу рибної галузі. Якщо так виділити грубо три сектори в рибній галузі, то ви знаєте, це промислове рибальство, аквакультура і третє – любительське і спортивне рибальство. До цього часу ми в основному займалися реформою промислу та аквакультури. Якщо реформа, то вона має бути суцільна. Для того, щоб завершити весь спектр і охопити повністю рибну галузь, перепрошую, також ми паралельно зараз займаємося і впорядкуванням любительського і спортивного рибальства, і реформуванням. Ви знаєте, що паралельно ми в тому році рухалися також по любительському спортивному рибальству, прийняли нову редакцію у 2022 році правил любительського та спортивного рибальства. Попередня редакція, ви знаєте, була 1999 року. За такий короткий термін все-таки нам вдалося впорядкувати правила любительського та спортивного рибальства. Тому сьогодні у нас якраз круглий стіл, це є продовження тих правил і реформи у любительському та спортивному рибальстві, де ми обговоримо концепцію експериментального проєкту видачі рибальського квитка на вилов понад норму, дозволену в правилах любительського та спортивного рибальства. Я думаю, що нам буде дуже важливо сьогодні почути від вас зворотній зв'язок, ваше бачення і як ми маємо разом все-таки надати можливість для рибалок мати доступ до вилову понад дозволених 3 кілограми і до якої межі, відповідно до правил любительського і спортивного рибальства. Тому, Ігор Михайлович, передаю вам для презентації нашої концепції. Це перша така наша зустріч. Далі зустрічі будуть, я впевнений, щодо даного квитка, такі круглі столи. Але давайте починаємо з цієї концепції, яка в нас на сьогодні є. Вислухаємо пропозиції, зауваження до того, які є, і будемо рухатися в тому напрямку і впорядковувати любительське та спортивне рибальство в Україні. Дякую. Дякую, Віталію Олександровичу. Дійсно, як на мою думку, ми підійшли до одного з найскладніших питань і одного з найочікуваніших питань, які очікують всі рибалки України, це впровадження платного рибальства. В кожного є різні бачення, але всі розуміють, що воно необхідно. Але також хочу зосередити, що сьогоднішній круглий стіл в нас відбудеться по певному регламенту, прохання його дотримуватись. В нас будуть виступи з вступним словом пана Андрія Володимировича Неліпи, потім буде презентація концепції Іван Вікторович Медь і Дарина Васильівна Братівник. Потім ми спокійно з вами перейдемо до обговорення, кожному буде надане слово, але буде регламент до 2 хвилин, які ми попросимо дотримуватися, щоб як можна більша кількість учасників могла висловити свою думку і висловити свої, кажуть, побажання, зауваження до запропонованої нашої концепції, які ми обов'язково запишемо і дамо відповіді. Запис нашої сьогоднішньої круглого столу також і презентації буде викладений
на нашому офіційному сайті, на сторінках Facebook, в Телеграмі повідомлення, що ви також зможете підключитися і поділитися з своїми товаришами, які по будь-якій причині не змогли сьогодні приєднатися до нашого круглого столу. Також, поки ми ще не перейшли до концептуальної частини, хочу сказати, що є багато різних думок, як має впроваджуватися платне рибальство. Але так як Міністерство аграрної політики, Держрибагентство мають діяти виключно в спосіб, передбачений законодавством України і Конституцією України, тому ми маємо враховувати ті законодавчі акти, які на сьогоднішній день регламентують діяльність в сфері рибного господарства, в сфері доступу до загальнодержавних ресурсів. Ми повинні враховувати, що унікально для України і нетипово для європейських країн у нас є загальне використання, тобто доступ до ресурсу обов'язковий, який гарантований Конституцією кожному суб'єкту господарювання. Тому прохання сьогоднішню презентацію нашу дивитися через призму того, що загальне використання, доступ кожного суб'єкта господарювання до загального державного ресурсу залишається, який ми на сьогоднішній день не можемо жодним чином порушити. Тобто 3 кілограми для кожного суб'єкта безкоштовно має залишитися. Це є позиція, по суті, Конституції нинішнього законодавства. Тому більш детально я підведу підсумки в кінці уже нашого круглого столу по результатам. А зараз хочу надати слово президенту Всеукраїнської громадської організації «Громада рибалок України» Андрію Володимировичу Неліпі. Будь ласка, до 10 хвилин, не більше, прохання вкластися в регламент. Дякую дуже. Дякую, доброго дня всім учасникам заходу. Хочу поблагодарити організаторів. Сподіваюсь, мене чути нормально. Дуже важлива ініціатива, яка, як відомо, вже достатньо довгий час на обговоренні. Була ще запропонована в 2016 році. Мали, так би мовити, певну історію з цього приводу. І неодноразово в риболовній спільноті, в інтернет-спільнотах, на форумах і таке інше обговорювали питання фактично історичної несправедливості, яка відбулася через те, що певний проміжок часу, а точніше в 2012 році, практика, існуюча тоді під назвою так званих відловочних квітків, була припинена. Мова про фактично те саме, про що зараз йде мова, тобто це квітки дозволи на можливість сплати за ресурс, який виловлюється понад норму безоплатного вилову. Тоді у всіх рибалок-любителів була можливість для особистих потреб, я акцентую на цьому увагу, не для продажу, не для якихось там інших операцій комерційних, а саме для особистих потреб, для своєї родини, можливість доплатити за певні ресурси, виловити і при цьому не бути порушником. Багато з нас знає, що є Конституція. В Конституції закріплено право громадян на певну частку загальних ресурсів природних. Звісно, це абсолютно нормально, і такі права не можуть бути не звужені, не їх, так би мовити, зміст і прав і свобод не може бути зменшено. Тому ви правильно сказали, пане Ігорю, що безоплатна норма залишається, але довгий час у любителів риболовлі не було можливості отримати офіційний дозвіл законно виловити певну рибу, певну кількість риби більше, да, чи будь-яких інших водних біоресурсів. І це в певній мірі було несправедливо по відношенню до інших суб'єктів рибного господарства, в тому числі і користувачів водних біоресурсів, які здійснювали свою діяльність на засадах спеціального використання. В той же час в правилах любительського і спортивного рибальства, які діяли 25 років досі, так само, як і в нових правилах, які вже, дякувати Богові, почали діяти, і
нарешті ми маємо нові сучасні правила, також ця норма закріплена. Тобто, фактично, ця безкоштовна норма вилову добова, вона і залишилася, і тепер в тих же правилах нових також закріплена можливість здійснення любительського рибальства на засадах спецвикористання. І саме це завжди викликало таку проблему в риболовній спільноті. А чому саме вони мають право виловлювати там тоннами і таке інше на продаж, а ми не можемо собі купити там 10 кілограмів, наприклад, ну скільки там потрібно, да, для особистих потреб. Чому так? Тому що насправді такого юридичного механізму і значить, фінансового не існувало. Тому хочу завдячити Міністерству аграрної політики і рибагентству за те, що нарешті ми дійшли до цього питання. Воно справді є дуже важливим. І я думаю, що мова зараз іде в першу чергу про відновлення історичної справедливості. Любителі риболовлі не хочуть бути браконьєрами. Любителі риболовлі можуть платити державі за зайві вилучені ресурси і хочуть це робити на рівних правах з усіми іншими суб'єктами рибного господарства. І нам не подобається, коли називають любителів риболовлі якимись шаровиками чи там якимось крадіями і таке інше. Ми такі самі громадяни, маємо свої права і вміємо їх захищати. Тому велика подяка, що нарешті ми дійшли до цього питання. Щодо технічних моментів, звісно, в тому проєкті, який був підготовлений для внутрішнього обговорення на рівні експертів і фахівців, є багато нюансів, на які ми вже, так би мовити, певні зауваження і пропозиції надсилали, в тому числі по баченню. Да? Тобто хочу зауважити, і будуть виступати люди, і, звичайно, велика вам подяка за те, що запросили всіх, щоб це було відкрите максимально і почули всі голоси. Про те, що ця послуга державна, за яку, звісно, люди будуть платити кошти, вона має бути затребувана. Тобто вона має йти від не від держави, да, а від саме від громадян. Тобто за що справді ми готові ці кошти платити? І на що вони мають витрачатися? І третій момент, як прозоро вони будуть витрачатися, щоб це було контрольовано суспільством. Я думаю, що в разі того, якщо ми порозуміємося і насправді рибалок дуже багато, ви знаєте, що за різними оцінками це від 5-6 мільйонів до 10 навіть мільйонів рибалок. І звісно, якщо буде знайдено такий формат, який всім цікавий, всім зручний, і можливість сплати, і відповідно, і вартість, яка має відповідати і сучасності, і в той же час бути, як я вже там казав, народною, тобто доступною для всіх, от, і все буде зручно і сучасно, то я думаю, що це буде абсолютно нормальна практика, яка, до речі, в багатьох так країнах і виступає. Єдине, що зразу зауважу, то у багатьох рибалок вже в спілкуванні з цього приводу виникало питання, плутають люди трошки явища. Мова йде не зовсім про ліцензії в такому розумінні, як це є в народі. Тобто це не відмова від безкоштовного рибальства і заміна на повністю платне рибальство. Мова не про це. Мова саме про додатковий ресурс. Тобто вилов понад норму або в народі серед рибалок це має назву перелов. Тому треба чітко розуміти, що це не якийсь там новий лохотрон, чи як вони там люди часто називають. Ну, так вже сталося, що наші громадяни, на жаль, от історично вже дуже багато разів попадали в такі ситуації, коли ми і довіряємо державі, і хочемо разом щось знайти, дієву якусь нормальну схему, яка, ну, не в лапках, звісно, да? Тобто механізм, який буде допомагати нам разом якось відновлювати ці рибні запаси, якось збільшувати кількість, да, поглибі риби і брати участь у відтворенні, але щоб це не виникало, ну, не перетворювалося, скажімо так, в чиєсь там збагачення, і ці кошти не йшли не туди. Да? Тому, звісно, питання контролю
багато є рибалок, які постійно знаходяться на воді. Я хочу звернути увагу представників міністерства і агентства на те, що любителі риболовлі, це є, на наш погляд, це найактивніші користувачі водних об'єктів. І ми постійно на воді ми бачимо, що відбувається, як відбувається. І бачимо всі недоліки, в тому числі і державного контролю. Тому зауважимо, що це дуже важливо. Якщо люди готові йти на зустріч державі і в такий спосіб брати участь посильно в відтворенні, а ми знаємо, що державних коштів ніколи не вистачало на ці відтворювальні роботи, і це величезна і потрібна справа. Але, на жаль, не всюди є якісне виконання своїх функцій з боку рибоохоронних патрулів. Є певні там випадки недобросовісних якихось діянь, тому, звісно, дуже потрібно разом якось всі ці явища викорінювати і добиватися того, щоб ми разом були, так би мовити, в одному човні. Тобто наша задача зараз відновити ці рибні запаси і якомога більше протидіяти так званому ННН-рибальству, да, тобто фактично браконьєрству всіх видів і непідзвітному і так далі. І я сподіваюся, що завдяки, от пан Віталій сказав, що це насправді це один із кроків тої реформи, яка вже рухається, і це прекрасно, що нарешті воно взагалі поїхало. Тому сподіваюся, що наш корабель буде йти добре. Дякую всім і ні хвоста, ні луски. Дякую. Пане Андрій, дякую. І хочу сказати, що, ну, на жаль, ми дійшли аж в третю чергу, так, до любительського спортивного рибальства. Ну, паралельно, повірте, ми думали, але такі великі обговорення ми проводили раніше більше там з промислом і з аквакультурою. Така, як сьогодні нарада, вона вперше. Але ми цією нарадою якраз от запрошуємо вас в цей човен, як ви назвали, да, реформи, для того, щоб разом спільно напрацювати. І те, що ви сказали сьогодні, теж для нас є дуже важливим, що це міжнародна практика, так, це легальний реальний доступ того, що рибаки, любителі можуть виловити понад дозволену норму правилами певну. І це, до речі, теж я б хотів би, щоб ви нам разом допомогли з тим, щоб використання коштів, які будуть надходити саме від цього, від любителів, щоб вони йшли на відновлення галузі, на зариблення, тобто на відтворення водних біоресурсів. Дякую, і я думаю, що ми ще будемо в такому руслі продовжувати зустрічі. Пане Віталію, коротенька ремарка. Я хочу зазначити для вас і для всіх, що мова йде не тільки про відтворення, а мова йде про розвиток цілого напрямку рибної галузі, який, на жаль, всі ці роки був не те, що в занепаді, він взагалі не розвивався. Це рекреаційне рибальство. Я хочу акцентувати на цьому увагу. У нас є приклади, ви правильно кажете, міжнародного досвіду, який показує, що десь за приблизною кількістю рибалок, як у нас, так і приблизно, да, в США, от є реальний приклад, як може розвиватися і який може давати зиск державі напрям рекреаційного рибальства. Чи це мова йде про 440 тисяч робочих місць і 63 мільярди доларів обороту. Тобто це рекреаційне рибальство, це не просто, як ми любителі, да, собі щось там наловили. Це і сфера послуг, яка буде розвиватися на цьому базисі. І це сфера торгівлі, це риболовний спорт, і це, звісно, гіди і туризм риболовний. Тобто це величезний пласт, який ще досі Державне агентство рибного господарства і міністерство, звичайно, просто не чіпали. Ми взагалі там нічого не могли не порахувати, нічого. Але на наш погляд, це дуже перспективна, потужна частина економіки, яку завдяки такій практиці і такому, так би мовити, співробітництву з рибалками-любителями і створенню оцих сприятливих умов для розвитку рекреаційного рибальства в Україні, ми потягнемо. І я думаю, що це дасть результати найближчим часом.
Дякую за чудовий спіч. Я знаю, Андрій Володимирович, що ви можете чудово і розмовляти про свою улюблену справу не хвилинами, а годинами. Тому рухаємося далі. Будь ласка, включіть презентацію. Іван Вікторович Медь, 10 хвилин. Дар'я Васильівна, як співдоповідач. Будь ласка, презентуйте концепцію і далі будемо перейдемо до обговорення вже більш детально. Дякую. Доброго дня. Шановні, хто долучився до круглого столу стосовно нашого обговорення експериментального проєкту з видачі рибальського квитка, хочу розповісти вам про напрацювання Держабагентства разом з Мінагрополітики надання можливості рибалкам-любителям за плату добути більше водних біоресурсів, ніж це встановлено правилами любительського рибальства. Як вам відомо, відповідно до законів про рибне господарство та про тварини світ, у нас встановлено два види використання водних біоресурсів – загальне та спеціальне. Відповідно до загального, це здійснюється відповідно до правил любительського рибальства. Всі вимоги прописані там. Щодо спеціального використання, в інших випадках любительське здійснюється відповідно до спеціального. Воно також встановлюється постановою Кабінету міністрів, якої до цього часу ще не було. Будь ласка, наступний слайд. Концепцію рибальського квитка розроблено у зв'язку з тим, що на даний час в Україні відсутній механізм здійснення любительського рибальства на праві спеціального використання водних біоресурсів. Тобто відсутня можливість рибалкам-любителям законно добути, виловити за плату більше безкоштовної добової норми. Зазначена концепція рибальського квитка здійснюватися на праві спеціального використання. Вона дозволить визначити такий механізм, сприятиме наданню можливості рибалкам отримати право надобути більше. Впровадження такої концепції планується через прийняття проєкту постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку експериментального щодо надання рибалкам-любителям платної послуги з видачі рибальського квитка, над яким наразі Держабагентство працює спільно з Мінагрополітики. Дія цього експерименту становитиме 2 роки. Координатором експериментального проєкту виступатиме Міністерство аграрної політики та продовольства України. Роботу єдиної державної системи, через яку буде здійснюватися реалізація рибальських квитків, буде забезпечувати державне підприємство, яке належить до сфери управління Держабагентства. Наступним кроком після запуску електронної системи ми плануємо спільно з Міністерством Мінцифри напрацювати можливість імплементувати наш додаток електронної системи до веб-порталу «Дія» у майбутньому. Що таке буде рибальський квиток? Рибальський квиток – це документ, виданий в електронній формі, який буде надавати підставу для здійснення любительського рибальства, що перевищує встановлені обсяги рибальського квитка. Такий квиток діятиме в межах водних об'єктах, на яких буде визначено ліміт допустимого добування вилову водних біоресурсів для здійснення любительського рибальства. Ці ліміти встановлюватимуться Держабагентством на підставі науково-біологічних обґрунтувань, розроблених науковими установами, та затверджуватимуться Міністерством аграрної політики. Реалізацію таких квитків здійснюватиметься шляхом розподілу їх на рибальські квитки через єдину державну систему управління галузі рибного господарства шляхом продажу їх рибалок-любителям. Будь ласка, наступний слайд. Для придбання рибальського квитка рибальці-любителю необхідно буде зареєструватися в єдиній державній електронній системі управління галузі рибного господарства та вказати прізвище, ім'я по батькові, власне, реєстраційний номер облікової картки платника податків, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі за наявності його. Вказати дату народження, відомості про зареєстроване або задеклароване місце проживання, відцифрований образ обличчя та поставити відмітку «Ознайомитися з правилами любительського рибальства».
Наступний слайд, будь ласка. Після такої реєстрації кожен рибалка-любитель, що зареєструвався, в нього з'явиться можливість придбати такий квиток. Для придбання такого квитка рибалка-любитель повинен буде обрати у своєму електронному кабінеті водний об'єкт, в якому планується добування вилову водних біоресурсів, територіальну громаду, на території якої знаходиться той чи інший водний об'єкт та його частина, групу водних біоресурсів, яку планується добути, так вибрати календарний день або календарні дні, в який, або які дні, які планується використання такого квитка. Після цього електронна система автоматично генерує суму вартості такого квитка, яку рибалка-любитель може оплатити будь-яким з запропонованих способів нашої системи. Після здійснення оплати електронна система згенерує рибальський квиток з присвоєнням йому персоналізованого QR-коду, який активізується через годину після здійснення оплати. Наступний слайд, будь ласка. У рибальському квитку вміститиметься інформація, зазначена рибалкою при придбанні такого квитка. Це буде, прізвище, ім'я, по батькові, місце розташування водного об'єкту, групу водних біоресурсів, яку він планує добути, обраний календарний день або дні, в які планується добувати, використовувати зазначений квиток. Та QR-код персоналізований такого квитка, а також буде зазначена інформація про встановлені обмеження на обраному водному об'єкті у обраний день. Рибальський квиток діятиме в обраний рибалкою календарний день або дні, в які планується використання такого квитка. Його можна буде придбати у будь-який день в межах 10 днів, або на будь-яку кількість днів, але не більше 10 днів з дня, що настав. Тобто з дня, який триває сьогодні. Ну, наприклад. Стосовно саме придбаний рибальський квиток дасть можливість рибальці-любителю добути в обраний день вибрану ним групу водних біоресурсів. Наразі кількість та види групи водних біоресурсів запропонованими нами, але вони можуть бути змінені відповідно до висновків наукових установ. Наразі ми плануємо таку кількість, яку можна буде добути при придбанні такого квитка. Це одну особину сома або 3 штуки білизни, судака чи щуки, 5 кілограм іншої риби, кількість раків та кількість молюсків та креветок. Наразі ми ще чекаємо інформацію від наукових установ, вони ще її вираховують. Після завершення використання рибальського квитка рибалка-любитель подаватиме звіт про добуті виловлені обсяги водні біоресурси у електронному кабінеті нашої електронної державної системи управління галузі рибного господарства. Кошти, отримані від продажу рибальських квитків, спрямовуватимуться на справляння плати за спеціальне використання водних біоресурсів відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 125. Також на заходи з відтворення водних біоресурсів у водних об'єктах, в яких буде здійснюватися вилучення таких, ну, відповідно до таких квитків, та також будуть спрямовані кошти на наукове забезпечення галузі рибного господарства. Коротенька презентація стосовно нашої концепції завершена. Ігор Михайлович, наступний слайд, самий цікавий. Да, самий цікавий слайд. Все. Дякую за співдоповідь. Даренко, є що додати? Дякую, що, як ви бачите, така концепція спрямована на розширення прав на добування водних біоресурсів рибалками-любителями. І ми зацікавлені в конструктивному діалозі для того, щоб вийти на якийсь оптимальний рівень співпраці, на оптимальний рівень співвідношення інтересів держави і рибалки-любителів. Дякую. Також прошу врахувати, що
можуть виникати, я думаю, і впевнений, що будуть виникати різні питання по кількості, чому так, чому інші кількості. Ми обмежені нашим законодавством, законом, в тому числі про тваринний світ, що спецвикористання, водні біоресурси є обмеженими, і всі вони повинні будуватися на науково обґрунтованих даних на основі затверджених, визначених лімітів. Тому ми маємо розуміти на сьогоднішній день, що якщо ми тільки говоримо за спецвикористання, на кожній водоймі буде певний лімітований, як кажуть, потолок, об'єм, який ми не можемо перевищувати, які повинні встановлюватись наука. Тому також при, кажуть, обговоренні прохання це враховувати. Далі ми будуємо нашу дискусію, переходимо до обговорення, до самої, сподіваюся, жвавої частини. Проводимо так, піднімаємо руку, 2 хвилини конкретне задача питання, будемо відповідь, зазначаємо, якщо вдруге якісь питання беремо, як кажуть, паузу, і далі на наступних засіданнях дамо відповідь. Прохання конкретно, коротко, по суті. Тому прохання, піднімаємо руки. Є це можливість зробити через комп'ютер і будемо надавати слово по черзі. Тому 1 хвилина, визначаємося з питаннями і піднімаємо руки. Вмикати будемо тільки тих, у кого підняті руки. Дякую. У нас поки пауза. Знаю 100%, що пан Роман Новіцький також хотів виступити. Пане Романе, поки наші колеги і учасники визначаються з запитаннями, прохання коротенько, 2 хвилинки. Слухаємо. Гаразд. Доброго дня, шановні всі присутні. Я радий, що нарешті ми дійшли до питання вирішення нагальних таких от питань любительського рекреаційного рибальства. Хочу нагадати, ну так, що я брав участь в розробці перших незалежних правил любительського рибальства в 99-му році, ще будучи аспірантом. От багато чого із пропозицій тоді не ввійшло, це був такий консенсус. Але правила ці пропрацювали, ви бачите, понад 23 роки. І зараз дуже радий, що я брав участь в розробці нових правил любительського рибальства. Я науковець, я доктор наук з іхтіології. Тобто я прекрасно розумію, що таке водні біоресурси, що таке рибалки-любителі. Я сам затятий рибалка-любитель. Я люблю карася половити, я люблю зі спінінгом походити. І самодуром ловив ставрідку на морі. От, тобто я сам готовий користуватися такими от підходами, готовий придбати рибальський квиток. І дуже хочу, щоб мої кошти йшли не в загальний бюджет України, я люблю мою країну, але хочу, щоб все ж таки вони були цільовими, щоб вони повертались саме в наші водойми. Знову ж таки, ми бачимо зараз перед собою рамковий документ, тобто ми окреслили якісь рамки, і тепер ці рамки треба наповнити якимись матеріалами. Є багато запитань, але я думаю, що ми будемо їх опрацьовувати, коли отримаємо від вас якісь пропозиції. У мене, як у науковця, є, наприклад, запитання, яким чином будуть розраховуватися ліміти на річках, на яких ліміти не розраховуються взагалі. На водосховищах – да, на озерах – да, на морях – да, а на малих річках. От. Ну, це знову ж таки, це робочі моменти. Я дуже сподіваюся, що науковців будуть залучати до роботи. Ну, що можна сказати? Ідея цікава, ідея нагальна. І хочу теж побажати всім ані луски, ані хвоста, щоб ми зараз обсудили можливість і обсудили на часі це, чи не на часі, но конструктивно. Так що дякую. Дякую, пане Романе. Звісно, без науки ми нікуди. І в нас, дякую, що ви приєдналися. В нас в залі
пан Ігор Бузевич, також залучений, я думаю, ми його залучимо якраз для надання відповіді на питання присутніх. І також хочу, щоб ви і активну участь прийняли і в розробці саме цих правил, саме цього експериментального проєкту, тому чекаємо. Наступне є запитання, громадська організація, клуб відповідального рибалок, я думаю, бо до кінця не видно, на жаль. Будь ласка. Громадська організація, клуб. Чути зараз мене? А, так, чути. Всім доброго дня. Радий всіх вітати. Коротко там по регламенту, хвилина чи дві. Клуб відповідальних рибалок, керівник Березюк Василь. Нещодавно створена організація в Рівненській області. Дивіться, у нас є Грінницьке водосховище, річка Случ, Гринь. Браконьєрство процвітає, ну, поповнює. Це рибінспекція сконтролювати не може. Розумієте? Далі підводна рибалка, Грінницьке водосховище. Що там підводних рибалок з ними, ну, боротися неможливо. Тобі, щоб там, ви кажете, засома зловити, я розумію, там Дністера річка, ще там є сильніші річки. В нас тут Стир, Гринь, в нас немає вже великих суднів. Під Білорусію ще є. Тут сом 500 грам, 300 грам клює. Ну, моя думка, спочатку це з браконьєрством треба побороти це все, а тоді вже встановити ліміти. Я їжджу скрізь по рибалках, буває, що там зловиш одного ляща. Як їдеш на сома, то минулий рік в мене ні одного трофейного сома не було. Я в цій стороні, бо під Білорусь не можна було їздити, на Старові ловив, я сома навіть вагою кілограми не зловив. Це плюють соми по 300-400 грам. Дякую. І ще б запитання, контроль над підводною риболовлею. Тобі ж то так само я прирівнююсь до Хрінницького водосховища. У нас там бідні ресурси вже дуже бідні. Підводні рибалки приїжджають зі всієї України практично, над ними ніякого контролю. Те, що я бачив на власні очі, вони ж беруть щуку по 500 грам, по 1000 грам, розумієте? Ну, тобі ж, щоб там зараз навіть ставити питання про додаткову плату для рибалок-любителів, якщо на Хрінницькому водосховищі там нереально зловити 3 кілограми риби за день. Ну, це треба дуже попасти на погоду, туди тепер. Я сам рибалка, спортсмен, я ловлю рибу, випускаю, мені це взагалі стає платою. І вже якщо переймати досвід, це вже закордонний досвід переймати, купляється ліцензія, і ти маєш право ловити в певній громаді, в певному воєводстві, там, наприклад, області, чи на певній водоймі. Просто це, що ви ставите зараз питання про оплату за додаткову виловлену рибу, його ніхто не контролює. Це буде тільки марна трата коштів і часу. Дякую за увагу. Дякую за спіч, за запитання. У мене прохання до вас. Я що перебирала. Будь ласка, виключте це. І запрошую вас до нас приїдьте, ми поспілкуємося, особливо стосовно браконьєрства в Вінницькій області. Мене це дуже цікавить. Те, що по боротьбі з браконьєрством, з відповідальністю, на самому початку Віталій Олександрович чітко дав поняти і розказати, які закони ми рухаємо. Це і наш основний закон 7616. Цей закон зараз розробляється, знаєте, не знаєте, і буде найближчим часом, сподіваюся, у Верховній Раді. Це про простежуваність. Зараз запущене по підвищення відповідальності суб'єктів господарювання за дотримання законодавства про простежуваності і по в рибній галузі. Тому це все реформа йде. Будемо покращувати і сподіваюся, що ви нам якраз будете допомагати, як кажуть, моніторити, верифікувати ситуацію в кожному регіоні. Тому запрошую вас приїхати і ми поспілкуємося спільно, як це можна покращити. Я перепрошую, на даний момент чути мене? Да. Дивіться, я вам просто скажу, от, наприклад, якщо навіть виїжджати десь в рейд, да? Це треба все засекретити, щоб ніхто не знав. Бо коли хтось знає з рибінспекції за цей рейд, так? Ну, зачасту вже браконьєри сітки познімають. Ви зрозуміли, про що я говорю з вами? Я розумію, тому мені важливо, щоб не в залі при всіх, а щоб... Просто те, що робиться на Хрінницькому водосховищі, це просто взагалі. Та не тільки водосховище, Случ, Гурень, тут, ну, взагалі, біда. Просто біда. Ну, от після вашого сьогоднішнього спічі, я думаю, на найближчий тиждень на цих водосховищах уже ніхто не буде виставляти сітки точно. Надіємось на це дуже. Дякую. Кажете, куди приїхати, я з радістю, що це навіть Київ, сяду, приїду. Ви стрільці 45, чекаю будь-який робочий час вас тут. По ваша відповідь по європейських практиках, хочу сказати одне, що
в нас в Україні є свої особливості, які ми не можемо відмінити, це загальне користування, яке є обов'язковим для всіх. Тому ми маємо давати пропозиції саме в рамках цього нюансу, тому що ми не можемо відмовити іншим суб'єктам норму, яка гарантована Конституцією. Далі задавайте пропозиції, будемо працювати з вами. Я перепрошую, я буквально хвилинку прокоментую ваш виступ. Починати чи не починати, я вам хочу сказати, що потрібно починати і починати вже зараз. І саме тому ми вас долучаємо для того, щоб зрозуміти цілу картину в галузі. Тому що, як я вже говорив, до цього часу ми спілкувалися з іншими суб'єктами господарювання, які проводять в інших якби секторах, і зараз з вами. Для того, щоб навести порядок, ми маємо залучити абсолютно усіх – любителів, аквакультуру і промисел, розумієте? І та інформація, якою ви володієте, вона реально для нас дуже цінна, і тільки в такому симбіозі, і коли ми будемо реально на одному човні, може бути результат. Тому ми її почали вже, і ми її будемо продовжувати. Питання зараз абсолютно не стоїть, чи варто починати, чи ні. Вже вона розпочата, ця реформа в любительському. Початок конференції, не тільки закони нові. Все. Дякую. Йдемо далі. Прохання, хто виступив, знімаємо руку, щоб далі. Ярослав Бойко. Будь ласка, пане Ярославе. Вітаю, Бойко Ярослав, громадська організація «Клуб рибалки України», члени громадської ради при державному агентстві. Питання таке. Електронна система реєстрації. Чи є якісь в нас пільги для дітей до 16 років? Потім технічне питання, як будуть реєструватися люди похилого віку, тому що діджитал інструментами не володіють, як ми розуміємо всі, у нас ще країна не повністю діджиталувалася, тим паче в такому, ну, для вікових категорій. Це перше питання, хочу почути відповідь. Потім, як формується вартість квитка і що робити, і як реєструватися, вірніше, на який срок купувати квиток, якщо це рибалка-спортсмен, припустимо, я їжу по різним областям, можу встати там сьогодні, бути в Донецькій області, завтра поїхати в Хмельницьку область і там залишитись десь на ніч і порибалити з товаришами по, як кажуть, по орудію. Дякую. Дякую. Дивіться, давайте так. Першу частину я відповім щодо електронної системи. Ми плануємо, що це буде веб-версія на першому етапі з послідуючим мобільним додатком, де ви можете за принципом нашої дії авторизуватися за допомогою ваших особистих даних, те, що є, по суті, те саме авторизуватися, чи як ви авторизуєтеся в дії на сьогоднішній день. Це я зрозумів, так. Так. Пропрацьовуємо, щоб ми могли інформацію отримувати з інших джерел. Якщо ми отримаємо з дії інформацію, то там для реєстрації вам треба буде менше вносити інформацію вручну. Якщо ви авторизуєтеся через банк ID, через КЕП, там де вже зазначені певні дані, вам цієї інформації не потрібно буде вносити. Щодо громадян похилого віку, тоді я показала, що наші бабусі, дідусі активно реєструються за допомогою своїх дітей, внуків, а деякі, я знаю, чудово і самі реєструються, заходять сюди в дію. Тому принцип реєстрації буде аналогічний. Але все одно я сподіваюся, що, як кажуть, більш молодші сусіди, діти допоможуть їм зареєструватися в цій системі. Тому що все йде буде схоже на дію. Тому що будь-яка інформаційна система, яка зараз створюється в Україні, вона повинна відповідати вимогам, технологіям, зовнішньому вигляду за принципом, як побудована дія. Щодо рибалок пільгових до 16 років. Дітей, то у нас же ж є чітка норма в любительському рибальстві, в правилах. Кому дозволено, кому заборонено.
таке діє. Тому, тобто притримуюся норми. Все. Тому якщо йому заборонено любительське рибальство і на загальних засадах, в даному випадку, без догляду батьків, то, на жаль, платного рибальства і здійснювати якісь операції платні ми йому дозволити не можемо, і законодавство, і суб'єкти інші нам не дозволять це провести. Вартість квитка в нас буде формуватися за допомогою трьох складових. Це спеціальне використання, яке буде направлятися до відповідного бюджету. Це буде певна сума на підтримку IT-системи і зариблення на вартість, мінімальне зариблення на цій водоймі. Ці всі критерії, передбачаємо, будуть розроблені і прораховані відповідно затвердженої, ще раз наголошую, затвердженої методики. Це не буде розрахунок вартості, так хочеться. І ця методика буде затверджуватися прозоро по строку рибальського квитка, Івана. В принципі, в презентації у вас було зазначено це. Стосовно... Так, так. Я маю на увазі територіальне переміщення фізичної особи. Тобто, і якщо я реєструю, що я сьогодні ловлю, там, припустимо, в місті Краматорськ Донецької області, завтра я ловлю в місті Хмельницької, як до цього, тобто то, що там треба зазначати водний ресурс, тобто в якому я веду ловлю. От я це маю на увазі. Стосовно місця водного об'єкту, на якому буде, на який буде придбатися такий квиток. Такий квиток можна буде придбати на день. Звісно, сьогодні ви в квитку вкажете один водний об'єкт або його частину, вибрати територіальну громаду. Якщо ви на наступний день плануєте переїхати в інше місце, то на наступний день ви вже придбаєте чи вкажете при придбанні першого, вкажете іншу інформацію, інший водний об'єкт або його частину та іншу територіальну громаду. Ну, ми ж розуміємо, що це ну, дуже неудобно зі сторони пользователя. Тобто зі сторони поля мені постійно треба реєструватися, постійно вказувати частини. Можливо, є якісь квитки. Я припустимо, хочу придбати квиток на рік, але я ж кажу, я їжу, я зараз їжу. Я керівник трьох організацій, я зараз їжу. У мене за неділю 1000 пересувань, але я за 1000 кілометрів пересувань, там 2000 кілометрів, я зупиняюсь, рибалю. Тобто я приїжджаю там Харків до хлопців порибалили, приїжджаю там, їду, і я його не планую, тому що я приїжджаю, в мене є вільні 2 години, я відрибалив. Ви приїхали на місце, ви знаєте заздалегідь, за час, як мінімум, коли ви будете рибачити. Тобто ви зайшли в додаток, придбали такий собі квиток, і він активізувався через годину. Я впевнений, що за годину, поки він активізується, вам якраз хватить часу спочатку виловити вашу безкоштовну добову норму, а потім розпочати виловлювати наступну норму відповідно до квитка. Реєструватися не треба. Реєструватися повторно вам кожного разу не потрібно. Ви один раз зареєструєтесь, просто потім увійдете в свій електронний кабінет нашої системи і придбаєте квиток на сьогоднішній день або, можливо, на завтрашній чи через 5 днів. Тобто, якщо я знаходжусь на одному водоймі, там не клює, я беру, сідаю на машину, переїжджаю поряд на іншу, мені треба брати, заходити, прореєструватися. Пане Ярославе, дивіться, давайте ваші пропозиції в будь-якому разі. Ми розглянемо її. Да, але ми те, що починав нашу розмову з того, що ми зараз тісно працюємо з наукою. І з паном Ігорем, з паном Новіцьким, і з іншими науковими організаціями, як ми прорахуємо на водойму. Тому що ми маємо розуміти, що є певний обмежений ліміт. В даному повинні бути передбачені на сьогоднішній день законодавство загальні на водою. Ми розуміємо, що ми маємо прорахувати його і визначити правильно, щоб він не наніс шкоди і водним біоресурсам, в той же час, щоб цих квитків було достатньо, щоб задовольнити потреби рибалок. Тому будуть певні обмеження в цьому напрямку. Але прохання, давайте свої пропозиції, і ми далі будемо по цим пропозиціям рухатись. Можливо, як варіант, те, що ми кажуть, планували і плануємо зробити по результатам нашої сьогоднішньої наради, ми сформуємо певний опитувальник, певне голосування і запустимо його на офіційному сайті, на сторінці Facebook, і ви, як
громадяни, як рибалки, проголосуєте і скажете свою думку. Тому кожна думка, кожне питання для нас дуже важливе. Дякую. Дякую. Будь ласка, пан Ілля Радюков. Доброго дня. Радюков Ілля, рибалка і член громадської ради. Так, перша є пропозиція, можливо, це враховано вже. Квиток на право вилову повинен вступати в дію на наступний день, як страховка, наприклад, щоб не було там хитрості у рибалок. Друге, яка буде мотивація рибалки заповнювати дані по виловленій рибі? Ну, в кінці рибалки, якщо я правильно зрозумів, то він повинен це буде робити. Тобто, якщо він це не буде заповнювати, це якась санкція, це в правилах якось буде прописано. Третє, обмеження в період нересту, тобто в період ходу риби. Ну, наприклад, у нас є десна, і на ній постійно там рибалки ловлять і такі нормальні кількості рибу. Четверте, це річний ліміт на одного рибалку, ми це вже зачепили. Для підводних рибалок, можливо, окремо він є для звичайних. І ще окремо це для гідів. Тобто зараз розвивається ця тема платної рибалки, або ну, гіди знають, рибальські гіди. І вони кожного дня на воді, і для них, мабуть, це я розумію, що це якась там підприємницька діяльність, там фізична особа підприємець, можливо, буде. Але для них ліміти, мабуть, трохи інші повинні бути. Або окремо якось рахуватися. Це питання, зауваження, щось таке. Дякую за запитання. Мені дуже приємно, що сьогодні у нас присутні багато членів громадської ради, так само голова громадської ради теж присутній сьогодні у нас в залі. І, по суті, цей круглий стіл ми також планували спільно з громадською радою ще на початку цього року, тому, в принципі, ми свої обіцянки дотримались, і ми рухаємося згідно плану. По заданим питанням по річному абонементу ми розглянемо питання, але це досить складно розрахувати, щоб не обмежити потім кожного іншого рибалку, тому що ресурс обмежений, але ми це пройдемо. Дякую, що ви підняли питання ННН рибальства і зловживань по квитку на наступний день зафіксували. В принципі, ми десь так само це передбачали, але кожен нюанс має свої плюси-мінуси. А також ми з вами 100% стикнемося з іншою стороною, яка, в принципі, приведе нас з вами до оплати на наступний, можливо, день, або якщо це буде належна взаємодія з банками, більш оперативно, тому що буде велика левова частинка, як правило показує, залежати від банку, коли активізується цей квиток, тільки після отримання надходження оплати за це. А тут питання, один банк, як ми на сьогоднішній день розуміємо, може досить швидко це зробити, інший банк може затягнути, тому що в договорах з кожним суб'єктом там дозволяється навіть до 1-2 днів. Це договірні умови. Всі вони проводять швидше, але в договорах своїх вони перестраховуються і ставлять більшу термін. Тому це також треба враховувати. Звіт про виловлений ресурс, як для мене, да, для рибалок це може бути якась незручність, але для держави, для формування політики, для отримання статистики, це одна з найважливіших джерел отримання інформації, щоб ми далі розуміли, як рухатись. І тут прохання до кожного запропонувати той формат, як би все-таки ми отримали цю інформацію. Не просто по кількості проданих квитків, а нам важливо розуміти, де є риба, де нема риби, скільки ви виловили понад норму. І тоді ми більш ефективніше разом з вами працювали. Дай, Іван. Така форма буде передбачена у нашому додатку, і ви зможете її заповнити. Стосовно питання, як ми будемо контролювати звітність, ми розглядаємо можливість не надання, тобто заборонити придбання такого квитка у разі неподання звітності. Ця можливість ще розглядається, вона ще не остаточна. Але зрозумійте ви, будете добувати понаддобову норму, це спеціальне використання. Воно передбачено законодавством, обов'язкове звітування за такий вилов. Тому на рахунок звітності ми вважаємо, що вона буде обов'язковою. І будуть, звісно, якісь санкції за її неподання.
Але це питання, що обговорюється. Стосовно передумови щодо наступного дня, щоб такий квиток починав діяти, ми також розглядали, але є такі ситуації, наприклад, коли ви спонтанно вирішуєте сьогодні поїхати на риболовлю, і у вас виходить, що така можливість пропаде придбати на сьогодні такий квиток. Тому ми залишили якраз годину в термін, який через час, який після придбання такого квитка він активується. Якраз цієї години буде достатньо. Щоб уникнути зловживання. Дякую. Тоді, щоб ми далі питання в часі... Щодо обмеження в нерест. Питання щодо обмеження в нерест. Сам додаток не буде дозволяти в такі дні придбати такий квиток. Він автоматично буде блокувати ті дні, які будуть встановлені для нересту. Це стосується також зимівлі повних ресурсів, просто будуть неактивні ці дати. Або ділянки, наприклад, зимові ями. Дякую. Дарина, вас погано чути. Я кажу, що це також стосується і зимівлі водних біоресурсів, крім нересту. Просто в ці дні буде неактивний доступ до придбання квитка і на цих ділянках. Дякую, йдемо далі. Приємно, що... Я ще хочу буквально одне слово прокоментувати. Колега задав правильне питання, але я все-таки думаю, що не хочеться, знаєте, є два види. Да? От ви кажете, які будуть міри прийняті, чи як ми їх будемо мотивувати, щоб вони показували вилов, який вони реально там отримали протягом дня за рибалку. Ну, насправді ми зараз спробуємо, знаєте, там, як кажуть, пряником, не будемо відразу наказувати. Можливо, наше суспільство все-таки подорослішає, так, і буде певна суспільна відповідальність у наших колег. Але паралельно все-таки, я думаю, що ми напрацюємо теж якісь зміни до КУПАП також, для того, щоб була відповідальність. Дякую, Віталій Олександрович. Так, пане Любомире, бачу знайоме обличчя. Дві хвилини, найбільше. Ну добре, тоді я теж швиденько почну. Перше, це буде не актуально для західного регіону. Поясню чому. Тому що масові риби, підус, марена і вирозуб, вони є червонокнижними видами. Фактично, брати до уваги інші види риб, їх настільки мало в реофільній річці, що дозволяти ще додатково ловити, ну це фактично вийде вся популяція. Інше питання по форелі. Я хотів тут більше зупинитися і до підводного рибальства. Взагалі у правилах зараз вписано, що ми можемо ловити форель більше 20 см. Ну фактично, якщо правила писані однаково і не розділено підводних мисливців і наших рибалок, то рибалка, можливо, її ще відпустить. Після вистрілу з гарпуна ця форель в кращому випадку стане котлетою. І я розумію, що поспіхом це робило, і пан Неліпа продукував мене того, що підводні мисливці – це ж такі самі рибалки. Ну, повірте, що стріляти по тій рибі, які можна виловлювати, це таке кощунство. І форелі, якщо брати, що можна зараз 3 кілограми плюс одну особину, якщо ми поставимо ще 5-10 кілограм, то наші гірські річки просто стануть стерильними. На законних підставах. Дякую. Дякую, пане Любомире. Дивіться, ви затронули те, що ми вже обговорювали з вами і на нарадах неодноразово з Держрибагентством, правила любительського рибальства. Як правило, показує, кожен документ повинен постійно оновлюватися, удосконалюватися. Лише в роботі ми бачимо, як кажуть, дійсні недоліки в даному випадку або якісь нюанси його застосування в практиці. Тому і для всіх рибалок хочу сказати, що окрім проєкту експериментального по впровадженню платного рибальства понад додаткову безкоштовну норму, ми також працюємо для удосконалення і вже прийнятого законодавства. Тому паралельно йдуть і ці процеси, і ми напрацьовуємо. Дякую. Йдемо далі. Владислав. Лебедєв, да. Будь ласка. Так, доброго дня. Чуєте мене, да? Так, чути. Дивіться, мене цікавить не зовсім питання, мене цікавить ситуація, яка, на мою думку, може скластися. От тільки що підіймали цю тему.
дивіться, ну, скажімо так, з точки зору безпеки водних біоресурсів. Тобто, ну, ми бачимо тенденцію, риби більше не стає, популяція риби зменшується. Ну, це обумовлено і, скажімо так, браконьєрськими заходами, і в нас є промисловий вилов. Тому, дивіться, ну, як на мене, перед тим, як запроваджувати оцю систему квитка, ну, як на мене, мені здається, це погіршить оцю ситуацію щодо популяції. Ну, тобто, до цього була норма 3 кілограми, тепер її буде більше, можливо, не обмежена, скільки там людина захоче її ловити, і популяції ще менше буде. Тобто, ми будемо сприяти зменшенню риби, тобто, спочатку, мені здається, що треба запровадити заходи щодо збільшення популяції, тобто, якось збільшувати кількість риби, або, можливо, паралельно з введенням цього квитка, можливо, якось зменшити там норму вилова промисловиків. Ну, тобто, треба спочатку, як на мене, зробити, щоб тенденція хоча б або зупинилася, або почала потрохи зростати для того, щоб вже збільшувати там норму вилову. Я не проти того, ну, я розумію, в принципі, звичайних рибаків, тобто кожен хоче там піймати більше риби там для своїх особливих потреб, але все одно, ну, як на мене, це буде така невеличка катастрофа, якщо якось такими заходами сприяти винищуванню риби. Дякую. Дякую, пане Владиславе. Нас якраз, бачите, під'єднався до нас пан Ігор Бузевич. Тому, от, щоб уникнути оцих всіх нюансів, і ми кажемо, що нам для цього дуже потрібна наука. Пане Ігоре, прокоментуйте, будь ласка. Доброго дня. Мова йде про те, що це спеціальне використання в рамках обґрунтованого визначеного ліміту. Тобто, воно буде запроваджуватися, по-перше, там, де це можливо, де це дає зайвий ресурс, який можливо використовувати рибалками-любителями, понад норму встановлену. І в тих обсягах, які дозволяє певний водний об'єкт. Звідси, якщо повертатися до попередніх запитань, то там, якщо не може бути універсального квитка на всі водні об'єкти України, тому що для кожної водойми, для кожного принаймні басейну, цифри допустимого вилову будуть свої. І відповідно кількість рибалок, кількість оцих от понаднормових виловів буде відрізнятися. Тому треба кожному конкретному випадку його отримувати. Якщо ресурс не дозволяє його на нормову експлуатацію, то, звичайно, така практика запроваджуватися не буде. Погоджуюся з тим, що на Західній Україні у складі лові рибалок-любителів дуже великий сегмент займає червонокнижні види, зокрема той же підуст, який, на мій погляд, необґрунтовано був внесений. Але, знову ж таки, наголошую, що це ці обсяги наднормові будуть визначені в рамках лімітів, тобто обґрунтованих обсягів, які допустимі для вилову, без нанесення шкоди для довідтворювальної здатності популяції. І повертаючись до питання Романа Олександровича, це, звичайно, окремий сегмент робіт. Визначення лімітів зараз на внутрішніх водоймах ґрунтується на показниках промислового вилову. Тут, знову ж таки, дуже важлива роль відіграє точність статистики, на якій будуть базуватися розрахунки можливого вилову, тому що визначити коефіцієнти смертності можна на підставі об'єктивних даних, а потім використовуються дані статистики, щоб визначити запас, який експлуатується, то його сегмент, який доступний для рибалок-любителів. Тому точність статистики буде визначати, власне, точність оцінки запасу, який може бути використаний у наступному році. Так ось. Для малих річок, для річок взагалі, там, де не проводяться постійні моніторингові дослідження, єдиним виходом є запровадження, будемо так казати, експериментального вилову на підставі усереднених даних щодо репродуктивності по басейну з встановленням коефіцієнту можливого використання на рівні 50% від допустимого, тобто 15% від запасу, опрацювання отриманих даних і на цій підставі вже визначення запасу. І тут треба сказати, що, і це проблема вже піднімалась, що спеціалізовані наукові установи, які зараз можуть згідно діючої нормативної бази визначати ліміти, вони просто не впораються з цим. Тому, і щоб ми мали можливість організовувати ліміти на річки, на ті басейни, де немає промислу, то треба додавати в перелік наукових установ, які мають право розробляти ліміти, ще й установи МОН. Ну і взагалі будь-які науки, я б так сказав, от раніше було там, якщо 70% діяльності – це наукова діяльність, є відповідні фахівці, і установа може розробляти ліміти, тому що
якщо ми кажемо про великі басейни. Інший варіант є запровадження цього проєкту лише на великих водних об'єктах, де стан ресурсу більш-менш контрольований і може бути, ну, будемо так казати, визначений, ну, в рамках поточних моніторингових досліджень. От. Але у будь-якому випадку, от, без, будемо так казати, спільної роботи всієї рибогосподарської науки, от, щоб вона не знаходилася в рівних правах, тобто мали можливість всі установи розробляти ці ліміти, охопити всю річкову мережу України, ми не зможемо. Дякую. І, пане Ігоре, до функціонування науки, до швидкості, до якості, ви знаєте, ми вже не один раз спілкувалися, є багато запитань. Мені якраз і саме цікаво, що воно дійсно було науково обґрунтовано, в той же час і зайняло часу не до кінця, наприклад, експериментального проєкту, а досить швидше, щоб все-таки наші рибалки могли виходити на воду в більшій кількості водних об'єктів. Дякую за... Будьте біля нас поки що. Я думаю, ще питання будуть, щоб і до вас в тому числі. Дмитро Васильович, будь ласка, наступний. Доброго дня. Доброго дня. Дивіться, все це виглядає або якось непрофесійно, або як замилювання очей. Всі прекрасно знають всі проблеми на наших водоймах, але роблять вигляд, наче це вперше, розумієте? Всі знають проблеми кожної водойми, кожного регіону, а тут якби квадратні очі, під'їдьте, розкажіть. Ну, це все дуже непрофесійно. Питання основні. Перше, навіщо ми ліземо в космос, якщо ми ще не навчилися ходити? Тобто, контроль. Перше питання, контроль. Як це все буде контролювати? В Київському регіоні 7, вибачаюсь, інвалідів їздить, тобто намагаються закрити, типу, всю Київську область. І таке ж саме в інших регіонах. Люди з зарплатою 7 тисяч приїжджають до цих сіточників, які там нормально відвалюють грошей, і вони будуть їх там ловити. Вони пенсіонерів ганяють. Це перше. Друге, куди будуть діватися ці гроші? Отак, як із ваших штрафів. Куди вони діваються? Зарибленням займаються хто? Громадські організації? Спільноти рибалок? Або хто? Або промисловики, які зариблюють річки тими видами риб, які виловлять через рік. І за те всі відчитаються, і ви, і патруль, і всі, що так зробили гарну справу. Ну, це, ну, хлопці, реально, ну, це клоунада. Дякую. Ну, Дмитро Васильович, дивіться, якщо це клоунада, то я думаю, ніхто вас не заставляв підключатися до цього. До нашого Zoom, до круглого столу, але з іншої сторони... Питання ж не в тому, що ми не хочемо. Хочемо і ліцензію, і хочемо все, але ж, ну... Виключте, будь ласка. Ви розумієте, ви основу ніяку не зробили, а робите... Дайте я закінчу. Дивіться. З іншої сторони, я хочу подякувати за правильне підняте питання, тому що ми так само піднімаємо і розуміємо, що... інспектор рибоохоронного патруля має отримувати достойну заробітну плату. Він має бути відповідальним на своїй посаді. Їх має бути достатня кількість. Тому в цьому напрямку ми також рухаємося, але є загальна політика держави, яку ви також чітко розумієте, по скороченню фінансування державних органів, по скороченню кількості державних службовців в цьому напрямку. І це та робота, якщо ви готові включитися, давайте разом допомагати. Коли суспільство буде казати, що рибінспектор потрібен, і всі будемо казати, що і в тих регіонах їх мало, а ви назвали якраз той регіон, де найбільше по штату у нас рибінспекторів, а що говорити про інші напрямки. Ми цю проблему розуміємо. І тому йде реформа комплексна, і почалася вона з різних напрямків. Тому за оце питання дійсно дякую, що підняли, і давайте разом думати, як покращити цю роботу. Дякую, Дмитро Васильович. Олександр, будь ласка. Кубець. Олександр Кубець, будь ласка.
Наступний. Якщо Олександр Кубець десь відлучився, рука піднята, йдемо далі. Вадим Дунтуков. До кінця, на жаль, не видно. Да. Місто Харків. Доброго дня. Да. Пане Вадим. Мене? Чути. Да. Дивіться, яке питання. Я, власне, є підводним перевальником, мене дуже цікавить ця тема. Я хочу, щоб в вашому цій проєкті додатку все ж таки якось окремо врахували питання підводного полювання і було визначено місця, де можливо придбати фіпи. Тому що, ну, всі розуміють, що якщо людина їде на полювання, вона, мабуть, буде полювати якийсь трофей, який буде важити, може, ну, більше, ніж 3 кілограми. Особисто для я часто повертався взагалі без риби, тому що, ну, не бачу того, що я мог би полювати. І підводне полювання не передбачає взагалі можливість саме випустити рибу назад. Тому для нас це є дуже актуально. Я дуже прошу саме зробити вашому додатку цій програмі якусь окрему можливість саме для підводних полювальників отримати таку ліцензію для того, щоб вони могли саме займатися на своїм улюбленою справою. Дякую, пане Вадиме. Іване. В принципі, тут так скажу. Першим нормативно-правовим актом, новими правилами ми узаконили підводне полювання. Тому, я думаю, ми далі будемо рухатися в напрямку його регулювання, удосконалення. А від вас прохання надіслати ваше бачення, що б ви хотіли бачити в цих правилах. Куди ми надсилаємо це? На Державне агентство рибного господарства надсилайте. Добре, добре. По-друге, стосовно підводних мисливців. Ви кажете, що ви бачите, на що ви полюєте. В цьому якраз і ситуація виникає, що ви по відношенню до рибалок-любителів бачите, на що ви полюєте та що ви вбиваєте. І можете собі вибрати той водний біоресурс, який вам бажано, ну, який вам хочеться. Добова норма, яка зараз передбачена безкоштовно правилами, достатньо вже немала. Але не забувайте, що підводні мисливці такі самі рибалки-любителі, як і інші, як спортсмени, як ті, що займаються фідерами або спінінгом, або ловлять на вудочки. Добова норма залишається для всіх однакова. Тим паче ми її і так збільшили від 3 кілограмів до 3 кілограмів та одного трофею, тобто особина, яка може бути з мінімальним розміром, але без максимальної ваги. Я так зрозумів, що ваше питання стосовно того, що вам цього замало, правильно? Ні, не замало. Справа в тому, що я хотів би, щоб мило б, коли я їду наступного разу на полювання, я вже рік не був, парки дуже погано взагалі зараз з рибним ресурсом, щоб в мене було саме розуміння, що мене ніхто не буде там казати, що я щось там неправильно роблю, чи не можна займатися підводним полюванням, щоб це було якесь враховано, що саме я приїхав на підводне полювання в цьому безпосередньому домі, у мене є оплачений квиток на вилов безпосередньо там цього трофею. Ось і все, що, собственно, каже, що я якби прошу врахувати в вашому проєкті. Може саме місця, де можливо проводити полювання з врахуванням саме наукового обґрунтування, що це можна робити. Ви пропонуєте визначити місця для підводних мисливців, але ж зараз ми не обмежуємо вас щодо таких місць. Ви можете здійснювати підводне мисливство всюди, де і звичайні рибалки-любителі, крім місць, де заборонено або в сезонні моменти, або круглорічні місця. Навіщо вам заздалегідь вас обмежувати щодо місць здійснення підводного мисливця? У вас є такі ж самі норми щодо добової норми, як у всіх інших. Є перелік знарядь лову, які ви можете використовувати, заборонені та дозволені. Так, ну, чим ми вас обмежуємо? Нічим. Я нічого не казав, щоб ви мене обмежуєте. Я хочу саме, щоб це було цивілізовано, і я розумію, що гроші, які там хочуть додатково за цю ліцензію, чи там... Дякую, пане... ...пайдуть саме на зариблення цього води. Дякую, пане Вадим.
Я думаю, ми це врахуємо, тому що ми робимо, щоб все воно було цивілізовано, і запрошуємо якраз всіх вас. Йдемо далі. Пан Роман. Я хотів просто про сказати, що тут немає ніякого порушення, коли підводний мисливець погружається в воду, у нас вже написано в нормі, да, 3 кілограми і трофей. Ви можете розпочати з трофея. Застрелили судака, ви бачите, він більше 6 кілограм, і пливете додому. Якщо ви хочете настріляти 2, 3, 5 судаків, це вже за це треба платити. Але тут можна подумати, яким чином людина може оплатити. Може на березі. Вийшов, він бачить, що у нього 4 кілограма судака, і він оплачує судака. А коли ти погружаєшся, ти сам вибираєш, що ти будеш добувати. Не 40 цих форелек менше 20 сантиметрів. Тобто тут порушення ніякого немає, і це регулювати не треба. Дякую, пане Романе. І пан Роман у нас якраз теж на черзі з піднятою рукою. Чутно? Да, трошки наче було не... У мене, по-перше, звучало те, щоб обмежити... Голосніше, будь ласка. Мова йшла про те, щоб обмежити нічний вилов риб. Ану, хвилинку. Я зараз зроблю... Так, чутно? Чутно, але так само, як і... Так, а зараз? Зараз краще. Краще. Так, є. По-перше, щодо обмеження в нічні ліміти звучало. Я не бачу сенсу обмежувати цей квиток на день, ніч, є доба і все. Тому що, власне, як любительський риболов звичайний, так і підводний мисливець, власне, я в день працюю. І в мене дуже багато є роботи в день. Я можу там вирватися вечір там до 12-ї, до першої ночі порибалити чи пополювати. І, звичайно, це дуже зручно саме ці години. І тому робити якісь обмеження в квитку на день-ніч, ну, не хотілося би, це така думка. Потім підтримую той момент, що годину краще, щоб не було зловживань, було, щоб на наступний день. Я підтримую все-таки годину, тому що дійсно в моїй практиці 50% рибалок – це просто спонтанний виїзд, а давай поїдемо. І цікаве питання, чи ви вже розраховували приблизно на одну добу, яка вартість буде квитка? Дякую, пане Роман. Дивіться. Дякую за підтримку. Приємно, що в нас багато підводних для підводного полювання. Орієнтовну вартість сказати зараз, в принципі, тяжко. Тому що це буде методика, це будуть розрахунки. Тут будуть враховані те, що сказав, стартова ціна, а там на сьогоднішній день по 125 постанові вона досить невеличка в даному випадку, база. Але все буде також залежати від того, наприклад, що поставить на сьогоднішній день на Кабінет міністрів, Міністерство фінансів цю формулу, наприклад, який відсоток зариблення, як ми. Тобто у нас є дуже багато питань, ми розуміємо, що туди має входити в цю калькуляцію, як вона має виглядати, але є багато нюансів, зауважень. Але я розумію, що це не буде скажена ціна, яка там буде, як кажуть, сотні гривень на одній водоймі. На вашу думку, Романе, скільки ви думаєте, має коштувати цей квиток? Мені, до речі, це якраз одне, пані Вікторія, одне з питань на голосування, мені просто цікаво, на вашу думку, скільки має в такому випадку коштувати квиток? Ну, він, тут дві принципові позиції. Перша позиція, вона полягає в тому, що він має бути там вдвічі, втричі
ну, приблизно втричі дешевше, ніж вартість виловленої риби, умовно. Ну, наприклад, якщо 3 кілограми карася понаднормово там ловиться, і вони коштують 300 гривень, то квиток коштує 100 гривень. Ну, щоб було якийсь такий момент і економічний доцільності купувати квиток і таким чином мати можливість там піймати риби не те саме, щоб не було трохи так само, як її придбав. Тобто це, ну, чисто економічно для звичайної простої людини було би доцільна така вартість. Ну, а звичайно, якщо говорити, от хтось написав 150 гривень, ну це звичайно діапазон 100-200 гривень на добу, можливо, це той діапазон, в якому, ну, знову ж таки, це більш-менш відноситься до привабливого для людей, для населення загалом. Така думка. Дякую. От якраз такий круглий стіл нам і потрібен, щоб ми розуміли і ваші думки, і, як кажуть, ті розрахунки, хто що буде надавати, щоб вони були в максимально розумних межах. Дякую, пане Романе. Я вибачаю, що побачив, що написав хтось для підводних рибалок 500 гривень. Ну, це не може не заставити прокоментувати. Ну, по-перше, я хочу сказати про підводних рибалок, власне, про себе. І відношення у нас є можливість бачити, звичайно, більше риби і таким чином полювати більше. Але я хочу зазначити, що коли ти всередині річки, коли ти плаваєш з тією рибою, ти інколи так настільки захоплюєшся тим світом, що ти можеш годину нічого не стріляти. І це підводне мисливе, це не тільки можливість вбити багато риби, а це ще і відчуття любові до того середовища, з якому ти знаходишся. І не треба відноситись до нас так, як те, що ми намагаємося набагато виловити. Ми ловимо стільки, скільки потрібно там для спортивного інтересу. І я, власне, попадав в 7 сіток за 200 метрів, коли я плив понад берегом, 7 сіток. І це питання набагато гостріше, ніж, скажімо так, таке відношення, там якісь специфічні мови. От був підводний мисливець, він сказав, що давайте окремо. Не обов'язково окремо, я погоджуюсь десь з Держрибагентством в тому плані, що є любительське рибальство, воно є різних видів, в тому числі і підводне полювання. І є загальні правила, і вони, ну, в принципі, цілком влаштовують, і розшаровувати для того, щоб був конфлікт, ну, я б не розшаровував правила. Дякую за позицію вашу, за підтримку. Рухаємось далі. Прохання до регламенту, тому що ми вже півтори години пролетіло. Відчуття таке, що ми тільки почали з вами, і ще є дуже багато рук, тому дякую, Романе. Володимир, будь ласка. Пане Володимире, слухаємо. Володимир Ласкар. Включіть мікрофон, будь ласка. Ласкар. Вас не чути, пане Володимире, ввімкніть мікрофон. Володимир Ласкаржевський, здається. Да. Включено, але його не чути. Мікрофон включений, але вас не чути. Пане Володимире, подивіться, будь ласка, до вашого мікрофону, і потім цей, бо вас не чути зовсім. Мікрофон у вас ввімкнений, але вас не чути. Колеги, давайте, поки колега розбереться, наступний, будь ласка. Олександр, будь ласка. А, Олексій. Олексій. Олексій страшний. Вітаю вас. Доброго дня. Чути? Да. Дякую вам за слово. Мене звати Олексій Страшний, я адвокат, рибалка-спортсмен, чемпіон світу та очільник громадської організації «Риболовний клуб «Ні хвоста, ні луски». А в мене до вас декілька питань. Я їх озвучу та прошу надати відповідь. Який алгоритм контролю передбачений за
порушення норм добутої риби власниками рибальського квитка. Адже ми знаємо, що рибалки, на жаль, не читають правила, їх не знають, не виконують, а органи, які контролюють, вони, на жаль, відсутні. І питання в тому, чи буде створений якийсь орган, чи буде це якимось чином по-іншому контролюватися, адже без контролю нічого не вийде. Це було перше питання. А друге питання полягає в тому, який відсотковий розподіл грошових коштів, що надійдуть від рибалок, передбачений. Тобто, наскільки я розумію, це буде зариблення, тобто відновлення рибних ресурсів, це буде супроводження діяльності і наукові дослідження. Цікавить, в якому відсотковому співвідношенні грошові кошти будуть розподілюватися. І третє питання, хоча б орієнтовно, який планується алгоритм формування вартості квитка. Тому що, наприклад, мені важливо, щоб вартість хижої риби цінної, да, вона була більшою, ніж вартість мирної риби. Тобто, яке бачення у вас щодо цього? Дуже дякую. По контролю вперед, по відповідальності. Стосовно контролю за перелову добової норми, тобто або норми, яка передбачена квитком, тут все просто. У нас КУПАПом передбачена відповідальність за порушення правил рибальства, а саме за перевищення добової норми улову. Якщо у вас не буде такого квитка і ви переловите добову норму, встановлену безкоштовно, це порушення правил рибальства, грубе порушення. Так само і воно буде мати відношення і до квитка. Якщо ви не дотримаєтесь норми квитку, порушення залишиться те ж саме. Тобто порушення, грубе порушення правил рибальства, перевищення добової норми улову. По контролю у вас питання досить актуальне. Будемо разом думати, які додаткові ресурси, окрім наших риб-патрулів, в даному випадку ми можемо залучити для того, щоб ефективно контролювати використання дотримання цього законодавства. Тому що я розумію, і ви розумієте, що поставити на кожну річку, на кожну ділянку по інспектору риб-патруля – як би ми не хотіли, ми цього зробити, на жаль, не можемо. Тому тут Європа говорить про ризик-орієнтований підхід, про плановість робіт контролюючих органів. Тобто, щоб ми все-таки звертали більше на ризиковані ділянки, там наші інспектори були частіше, ніж на інших ділянках, і це ще один, кажуть, виклик, який стоїть перед нами. Щодо відсоткового розподілу і співвідношення, це буде інший законопроект, це не законопроект, нормативно-правовий акт, це будуть методичні рекомендації до розрахунків, і разом будемо це розраховувати. Тому що тут треба, є багато на сьогодні, на цей етап питань з невідомим, так сказати, те, що починав говорити. Тому що нам треба чітко розуміти вартість програмного продукту. Алло. Нам потрібно чітко розуміти... Пане Володимире, чергу дочекайтеся, вас уже чути. Дякую. Далі. Треба чітко розуміти вартість і відсоток, по якій водоймі, що ми будемо заробляти. Третє, це не наука буде, а це спецвикористання. Все-таки в нас передбачено до спецвикористання оплата по 125 постанові до відповідного місцевого бюджету надходження коштів по водоймі. Тому це все буде, як кажуть, процедурою наступного нашого обговорення. Дякую за правильне запитання. Алгоритм формування тільки що я розказав. Дозвольте доповнити. Стосовно ви казали... вибачте, Віталій Олександрович. Дайте, Олександрович. Олексій задав дуже гарне питання щодо того, як будуть розподілятися кошти. Ну, крім того, що методологічно буде, да, ви кажете, але теж я думаю, що потрібно буде зробити, розібратися спочатку зі спецвикористанням, там частина ж все одно буде, так? І частина ж буде йти в так званий умовно спецфонд. Так от, кошти з того спецфонду нам потрібно буде зрозуміти, тоді потім можна буде, я думаю, що зрозуміло пояснити, чому спецфонд йде умовно там 70%, а спецвикористання 30% від цього квитка. Тому що спецвикористання, воно вже передбачене, вже є.
а от цих 70% будуть в спецфонді становити умовно 100%. Я думаю, було б правильно спочатку зробити опитування на сайті Держземагентства, на що мають іти кошти, надати 4-5 варіантів. А після того, коли буде більшість, там три варіанти, да, візьмемо ключових. І Олексій там назвав, в принципі, ті, які дійсно ми там бачимо передусім, да, що це зариблення, що кошти на науку і, звичайно, там на утримання самої електронної системи. Я думаю, що після того, коли ми визначимо пріоритетність, можливо, там будуть інші варіанти в когось, там 5 показників інших, але виберемо все-таки 3, я думаю, зупинимося. І за ті, які найбільше проголосують, тоді після того ми цих 3 ключових теж виставимо на сайт, на голосування, для того, щоб визначити, хто проголосує, за які відсотки більшість буде. І думаю, ну так буде більш, скажімо, правильно і зрозуміло, от, коли громадськість сама проголосує за це. Ну, якби пропозиція така, якщо в Олексія є інший варіант, то будь ласка, але я думаю, що як варіант ми підемо по такому шляху. Дякую, Костянчо. В будь-якому разі у нас повинен бути ще один документ, це порядок використання коштів, на що ми маємо їх потратити. Якраз це опитування буде, по суті, нам аргументом ключовим спілкування з іншими органами в проходженні цього документа. Дякую. Йдемо далі. Пане Максим. Зачекайте, будь ласка, в мене було третє питання щодо алгоритму визначення і мінімальної вартості. Прошу коротко просто прокоментувати, чи буде різниця між там хижими видами. Алгоритму, якщо дослівно, алгоритму хижак формування. Правильно? Хижак, звісно, буде дорожче. Дивіться, ми будемо те, що ми ж показували мінімальний вилов, і один із пропозицій, які надходили від моїх колег, і від рибалок-любителів, і від пана Андрія Неліпи, щоб ми все-таки трошки роз'єдинили, виділили хижаків в окрему, кажуть, групу, і зробили цей квиток, якщо ви йдете на хижака, трошки дорожчим. Тому, в принципі, будемо дивитися. Але ключові параметри ми вам тільки що розказали, які будуть включатися в формування. Дуже, дуже дякую за конструктивну відповідь. Поряд зі мною знаходиться Володимир Мухін. Він, на жаль, чомусь не зміг підключитися до конференції. Я прошу вас, шановні колеги, дати йому слово, якщо таке можливо. Що підключиться, надамо. Ось да. Він. Доброго дня всім. Мене чути? Так, да. Да, я представлятися не буду. Я хочу висловити свою підтримку про те, що дійсно тема дуже важлива і підтримую більшість спікерів. Тому я буквально прокоментую два моменти і задам одне єдине питання. В першу чергу це щодо, перш ніж вводити, моє глибоке переконання, рибальський квиток і сплату, треба б Держрибагентству, міністерству спільно з громадськістю, з науковими установами провести ряд заходів. Тому що рибальський квиток – це, умовно кажучи, ми продаємо рибу. Але для того, щоб щось продавати, треба щось виростити. Риба росте сама по собі. І дуже є багато антропогенних і природних чинників, які, на жаль, держава закриває очі, що негативно впливає на популяцію рибу. В першу чергу, я би хотів згадати про горезвісний водяний горіх. Він вже виключений завдяки, до речі, приватним коштам, а не державним. Держава для цього, на жаль, нічого не зробила. По-друге, в нас є величезна проблема баклану, який з'їдає риби, ну, за моїми особистими підрахунками, ну, 1,5-2 тисячі тонн лише на Київському водосховищі за сезон. І щодо наукових установ, є питання, оскільки дуже часто позиція наукових установ, вона різниця. Якщо пан Бузєвич неоднократно говорив про те, що сріблястий карась в нас треба взагалі дозволити народу України споживати в більшій кількості, оскільки це є проблема, то чомусь Інститут екології моря в нас розробляє такси по збиткам, і в нас вийшов карась сріблястий, який є вселенцем і агресивним видом, по 1,5 тисячі гривень, на відміну від карася золотого, який зараз досі залишився червонокнижний 330 гривень. Тому я дуже поважаю пана Бузєвича і всіх інших, але є певна недовіра у народу України до наукових установ. Тому я б радив, можливо, підключити сюди іноземних спостерігачів або іноземні компанії, які були б незалежними. Щодо контролю, будь ласка,
Цей рибальський квиток створить додаткові ризики, зокрема корупційні. Тому неоднократно я на посаді колишньої рибоохорони піднімав питання щодо, наприклад, впровадження і розробку порядку придбання об'єктів тваринного світу. Його досі не існує. Інспектори по всій Україні складають протоколи на стихійних місцях по 88 Прим-1 КУПАПу. А що в нас виходить? Ця вся риба є ризик, яка буде виловлюватися по над норму. Я вважаю, що ціна буде все-таки народною, а не так, як пан заступник міністра зазначив, карась по 100 гривень. По 100 гривень карася можна придбати по оптовій ціні у промисловика. Тому, будь ласка, розробіть порядок придбання об'єктів тваринного світу, затвердьте його і розробіть сертифікат походження риби, про який говориться вже 7 років, який буде супроводжувати рибу від моменту вилову до кінцевого споживача. І це мої коментарі. І в мене тепер питання. Паном головою Держрибагентства було озвучено, що акумулювання і розпорядження коштами буде здійснюватися державне підприємство в сфері управління Держрибагентства. Питання, про яке підприємство йде мова? Яке, і далі я дам коментар свій. Яке буде визначене Кабінетом міністрів і Держрибагентством? Скажіть, будь ласка, а чи є в системі Держрибагентства хоч одне підприємство, яке було з позитивною репутацією, не було збитковим і не було купа кримінальних справ з підозрами директорів? Я знаю відповідь, тому я прокоментую для того, щоб донести до суспільства. Позиція суспільства тут повинна бути децентралізація. В даному випадку ми спостерігаємо монополізацію розпорядження коштів, оскільки мова йде, за моєю інсайдерською інформацією, про державне підприємство «Сервіс». Якщо більшість не знає, то ще в лютому цього місяця Держаудитслужба визнала 200 мільйонів гривень по цьому підприємству. Тому, пане Володимире, я дайте договорю, будь ласка. Дайте. Моя позиція така, щоб це максимально було прозоро. Ми всі готові підтримати цю реформу. Я особисто готовий теж надати свою допомогу. І звертаючись до пана заступника міністра, пана голови від риболовного клубу, ми надамо пропозицію моєї кандидатури включити в склад робочої групи для максимальної об'єктивності, прозорості і незаангажованості. Я сподіваюся на вашу державницьку позицію. Дякую за увагу. Чекаю коментар. Дякую, пане Володимире. Можна я? Пане Володимир, коли ви були, скажімо так, керівником управління, на жаль, ви за той період мало що змінили. У вас було можливості так само багато для прозорості і для всього. На жаль, в той період ви цього не зробили. По-друге, перед тим, як запросіть мене на нараду, я вам продам результат, що зроблено. Майте, будь ласка, повагу. Ви говорили, вас слухали. Тепер далі. Що стосується того, що ви публічно якусь інсайдерську інформацію маєте, що знаєте. Ви щойно дуже помилково озвучили підприємство. Дуже помилково. Дане підприємство вже передано на фонд держмайна по новій реформі, яка відбувається в країні взагалі, як і більшість державних підприємств. Тому оті старі ваші методи, десь там інсайдерсько щось узнавати і потім розповсюджувати по ринку, вони, знаєте, дуже примітивні, і мені прикро, що ви таким займаєтеся. Дуже прикро. Я був кращої думки про вас, на жаль, зараз в мене змінилася трішки думка. Те, що ми будемо, якщо і створювати робочу групу, то без питань ми можемо залучити вас, якщо ви бажаєте. Ми відкриті, питань немає. От. А на майбутнє, звичайно, я б хотів, щоб, маючи ваш досвід, ви все-таки більше сприяли, так, ніж з таким почуттям образи, зараз виступали проти агентства іншого. У вас був шанс, ви були з 16-го року, 5 років, і за той період, на жаль, ви не змінили і, мабуть, не ініціювали жодного. Ми за рік, я думаю, в реформі зробили набагато більше, ніж було зроблено за 5 років. Дякую, Володимир, за увагу.
Дякую, Дмитро Олександрович. В принципі, після вашого виступу, в принципі, додати мені тяжко. Тому йдемо далі, пане Максим. Вітаю, колеги. Хочу виразити подяку всім, хто має відношення до розробки презентованої системи платного рибальства. Є багато критики, але це нормально. Треба чітко усвідомити, що 20 років ми обговорювали, нарешті якісь дії в цьому напрямку розпочато. І це є експериментальний порядок, тому добре, що в цьому напрямку розпочато. Ми вже мали неодноразово можливість обговорювати певні питання. І передусім хочу звернути увагу на декілька важливих моментів, які, на мою думку, потребують пріоритетної уваги. Ну, по-перше, це законодавча база. Є певні розбіжності між концепцією порядку любительського рибальства, між законами про тваринний світ та законом про рибне господарство. Також у нас є закон України про рибне господарство, в якому все, що стосується дозвільної системи, встановлення лімітів та прогнозів вилову, воно прописано під промислове рибальство. Тобто в цьому моменті теж, я вважаю, треба звернути увагу та внести необхідні зміни. Що стосується самого порядку, то, на нашу думку, основна концепція реалізації принципу платності за спеціальне використання в першу чергу має передбачати ефективний контроль за суб'єктами спецвикористання. І тому ми вже неодноразово пропонували за основу взяти розподіл між загальним використанням, де громадяни реалізують своє гарантоване законом право на безоплатне любительське рибальство, та спеціальним використанням у просторі, часі або за окремими видами водних біоресурсів. Тобто визначаються ділянки, де безплатно і, наприклад, на решті акваторії спеціальне використання. Або навпаки, визначаємо ділянки спеціального використання, на решті водойм загальне використання. Це в рази спростить систему ефективного контролю за любительським рибальством, зокрема, в порядку спеціального використання водних біоресурсів. Теж доцільно диференціацію у часі запровадити, наприклад, на одній і тій самій ділянці у різні періоди року, наприклад, з урахуванням нерестового періоду, або загального використання, або порядку спеціального використання. Прошу. Те, що стосується основної концепції. Пане, до речі, питання, ми з вами вже проговорювали, також ви розумієте наше бачення, прошу вибачення, що перебив, просто що регламент 2 хвилини, ще багато, вже 3-я година, є інші, зараз далі зуми, наради узгоджувальні будуть. У мене прохання, дивіться, саме початку я якраз наголосив, ми маємо дивитися через особливість українського законодавства, загальне використання, яке ми на сьогоднішній день прибрати не можемо. Ви сказали правильну належну практику так само багатьох європейських країн. Дійсно, маючи два види ділянок, загальне і платне, контролювати було б дещо легше це все. Тобто обмежився зона контролю, ми б чітко це розуміли в цьому. Але, на жаль, на сьогоднішній день нам ніхто не пропустить обмежити наших громадян правом виловлювати на всіх водоймах загальнодержавного значення, так скажу, в даному випадку. Тому, якщо дозволите, ще так, пару слів щодо моніторингу любительського рибальства. У нас є багаторічний досвід моніторингу любительського рибальства на декількох водосховищ на базі органів рибоохорони. Тобто ми вважаємо, що було б доцільно продовжити цю практику, принаймні в частині визначення навантаження любительського рибальства з залученням органів рибоохорони і науково-дослідних установ та організацій. Тобто на органи рибоохорони покладається навантаження, на наукові установи, видовий та кількісний склад уловів. Практика та певні напрацювання в цьому напрямку є і у Інституту рибного господарства, і у науковців дніпропетровських, зокрема Романа Володимира Новицького та інших науковців. Тобто пропоную продовжити в цьому напрямку
цю систему. Дякую, пане Максим, дякую за підтримку, будемо разом працювати. Пан Роман Іванович Депа. Пане Роман, якщо немає, так, йдемо далі. Мар'ян, будь ласка. Алло. Мар'ян, будь ласка. Роман з'явився. Пане Роман, ви всі. Так, з'явився, прошу вибачення, бо не відразу зрозумів, що про мене. Слава Україні! Героям слава. Зі всіма хочу. Героям слава. Героям слава. Дякую. Найперше, що би я хотів дуже конкретизувати. Перше, це треба дуже голосно пояснити, яким чином будуть таки дійсно розподілятися оці кошти. Тому що, маючи досвід, а Віктор Петрович біля вас сидить, не дасть збрехати, ще 14 років назад ми вже це почали обговорювати, у нас було напрацювання. Я пробував це на місцевому рівні впровадити, не вийшло, пробували ми через агентство теж. Мова про що йде, а говорю відповідально, бо мої слова може і пан Новінський Роман підтвердити далі. Рибалки. Рибалки не жадні люди, вони готові заплатити кошти, тільки вони повинні знати, куди ті кошти підуть. А тобто, хто ними буде розпоряджатися? Якісь державні фірми чи розпорядники, це відпадає. Однозначно, провалиться цей проект, і повірте мені на мою інтуїцію. Я натомість пропоную. У нас в кожній області є територіальний орган рибоохорони. І от при них треба створити таким чином. Може, я щось не так буду висловлюватись, але я думаю, що в цілому мене зрозумієте. Адже збитки в нас ідуть в територіальну громаду, ідуть. І от нехай би кошти за понаднормову виловлену рибу також йшли туди. Але треба продумати такий варіант, що ті кошти повинні повертатися в вигляді заробку у водойму загального користування. Ті ж річки, ставки і так далі. Ну, в Києві про це ніхто не буде думати, а вибачте, щоб всі регіони їздили, платили, просили виділити кошти. Воно трошки неправильно, тому що я особисто їздив на конкурси відтворення і так далі, я знаю, як воно проходить, ну, вибачте, довіри немає, просто абсолютно немає такої довіри. Наступне, обов'язково треба розділити розуміння, бо я бачу, що багато рибаків не розуміють, а я би просто хотів пояснити, що рибацький квиток – це є аналог мисливського. Це обов'язково і в 16 років, і, вибачте, в 75 років прийти в територіальний орган рибоохорони, просто взяти в руки правила любительського спортивного рибальства, прочитати їх, не треба на пам'ять, але прочитати їх, особливості там, що заборонено і що наказується. І витяг по КУАПу, зокрема там 85-ту статтю і так далі, 3-та, 4-та, 5-та частини, щоб людина орієнтувалася, після цього надає дві фотографії, робиться особисте посвідчення рибалки, це означає, що людина знає, він ніколи вже на водоймі інспектору не скаже, що я не знав, що то порушення, я не знав терміни, є, це вже все відпадає. Друге, в цьому квитку повинні бути всі дані, які є дуже необхідні нашим інспекторам. Давайте ми їх завжди критикуємо, а давайте ми все-таки скажемо, тяжко встановити особу. Приходиться викликати поліцію, і ту поліцію треба чекати здебільшого не менше години біля одного порушника. А це падає і все остальне, і показники, і так далі. От. Це буде квиток. Далі контрольна картка вилову. А з другої сторони, повинно бути вже і порушення, в яку вже інспектор має право вписати, що таким-то рибалкою там в такий-то час на тій-то водоймі було порушено. А відстрілочна – це то саме, що ми, як мисливці, наприклад, купуємо ліцензію. Оцю ліцензію треба в територіальних громадах. І тут я і пана Ярослава, і всіх розумію. Сьогодні тут половив, приїхав таку-то, чи на заправці, чи будь-де.
заплатив кошти, купив ліцензію, там буде чітко прописано касовим апаратом день, година і час, і лови собі, будь ласка, на добу. Ну, більше доби, ну, хто посидить, щоб не виїхати на ту ж заправку. Пане Роман, але ще раз кажу, прошу екскурне товариство. Прохання треба розділити. Прохання останню репліку, просто 2 хвилини, руки йдуть, і ще є підняття. Так, я закінчую. Дивіться, будьте добрі, відразу потрібно розділити. Це 100% правильно, окрім того, що ми оце все хочемо прибрати від паперового носіїв і здійснити в електронному вигляді на електронних гаджетах, на електронних носіях. Абсолютно все, що ви сказали. Погодьтесь, будь ласка, тоді одна вже репліка на остаток буде. Погодьтеся, що не то, що старші люди там дійсно їм з гаджетами важко, але на всіх водоймах і всюди є зв'язок. Тут також є в тому проблема. Але зрештою, якби воно не почалося, я підтримую повністю, що треба зарвати на рік, на два безкоштовно, просто привчити до цього. А далі воно піде. Воно піде. Я дуже дякую організаторам за це і більше не займаю часу. Дуже вам дякую. Дякую, пане Романе. Пан Мар'ян Свідзінський. Мар'ян Свідзінський, представник громадської ради при Державному агентстві меліорації дрібного господарства. Ну, вже це питання подимали, там і Роман, і вже ви подимали відносно спецфонду по відновленню, по зарибленню наших об'єктів. Тому що на цей час склалася така ситуація, тому що у нас є дуже огромний потенціал по добуванню риби. Всі написали закони, швидко продали всі квоти, пропонують зробити квиток рибацький, я теж це підтримую. Але тут основне питання – гроші. Чому ми забуваємо про фундамент, на якому базується наша галузь? Ну, то, що ми повинні перше там правильно робити нерестову заборону, і по-друге, це відновлення внутрішнього біоресурсу заходом зариблення. Вже останні 3-4 роки нормально не зариблюються наші водойми. Після того, як Мінфін, якщо не помиляюсь, відмінив можливість зариблення за рахунок вплати ВБР, за рахунок государства, там мінімальні обсяги зариблення. То це якби фундаментальні речі, на яких базується розвиток галузі рибного господарства, а ми про це забули. І тому я хотів запитати, на якому етапі зараз спецфонд, на пропозиції, яку ми подавали від громадської ради і дуже було від других. І чим ми можемо допомогти для того, щоб зробити цей спецфонд, аналог як у водників, щоб ми могли використовувати гроші, які сплачені з аукціони, за використання ресурсів, могли їх використовувати для зариблення наших водойм. І відносно державних підприємств, тому що я спілкувався з нашими науковцями, у нас повністю відсутні чисті лінії, там, наприклад, там товстолоба і інших риб. Тобто наші державні підприємства там зневажили це все, і чи ми будемо це відновлювати. Да, дякую. Да, дякую за правильне запитання, дякую за пропозицію допомогти. Спецфонд, от скажу так, сьогодні була узгоджувальна нарада по нашій стратегії, і якраз Рибагентство спільно з Мінагрополітики відстоювало, щоб перше включити обов'язковість спецфонду, фонду розвитку рибного господарства в стратегію розвитку галузі до 2030 року. Так само спільно з Мінагрополітики ми підняли питання перед Міністерством фінансів про створення спецфонду. Те, що ми почали якраз успішно, на мою думку, реформа аукціонів по промислу, нам дає можливість і важіль піднімати ще раз питання, все-таки ті кошти, які будуть надходити на рахунки місцевих бюджетів, а в перспективі, щоб частина з цих коштів надходила до фонду розвитку рибної галузі. Це також піднімається на сьогоднішній день активно питання, щоб створювати цей фонд. Хоча державна політика і політика Міністерства фінансів якраз заперечувала повністю створення будь-яких додаткових спецфондів для цього.
але рухаємося. Так само на сьогоднішній день Держрибагентство з Мінагрополітики проводить роботу з промисловиками, тому що досить значні кошти надходять до місцевих бюджетів в результаті аукціонів, і самі промисловики починають піднімати питання зариблення наших водойм. І слава Богу, що територіальні громади, асоціації територіальних громад також це підтримують, що частина цих коштів має надходити на зариблення. Тому хочу сказати, що от в цьому ключі реформа якраз починає давати свій результат, коли одні дії за собою тягнуть інші позитивні дії в цьому напрямку і дають можливість нам піднімати питання, якраз те, що ви піднімаєте перед нами в відповідних органах, і воно помаленьку починає рухатися, а не просто стоїть мертвим грузом. Тобто це дає додаткові аргументи. По цьому, по державним підприємствам, да, дійсно, зараз по державним є велика проблема в даному випадку, те, що наші херсонські заводи під окупацією, одна частина, те, що на правому березі знаходиться, слава Богу, на нашій території, але на лінії вогню постійному, тому нормальної роботи, на жаль, зараз там не може бути, там підтримується життєдіяльність тих ресурсів, що є, і це на сьогоднішній день також є великим досягненням, що воно, слава Богу, воно збережене. Тому по цьому поводу також ми рухаємося вперед. Дякую, пане Мар'яне. Йдемо далі. Пане Павло Шанко. І я думаю, ще чотири наших суб'єкта, руки підняті, і будемо підводити підсумки з вашого дозволу, бо вже буде третя година. Пане Павло. Пане Павло Шанко. Алло, алло, да, пане. Да. Слухаємо. Доброго дня. Я являюся головою громадської організації об'єднання підводних мисливців та рибалок Дніпропетровщини. Знаходимося ми в місті Павлограді. У мене до вас два запитання. Дивіться, з 2014 року ми не почали проєкт біомеліорації на малих річках міста Павлограда. Да? І якщо люди будуть брати квітки і будуть вилавлювати по цим квіткам толстолоба і білого мура, наші річки знову почнуть заростати. Тому мені здається, що це треба, щоб науково було підтверджено, що якийсь від риби можна під квіток виловлювати, якийсь не можна. Щоб, наприклад, була інститут провів якийсь аналіз і сказав, що на цій ділянці можливо ловити тільки таку-таку рибу, на тій ділянці таку-таку рибу. Це якби перше прохання. Друге прохання, я як голова, до мене дуже багато звертається підводних мисливців після того, як ввели нові правила рибальства. До мене дуже багато запитують про такі речі, як підводне полювання в період нересту. Вони кажуть, чому підводних мисливців обділили. Вони кажуть, якщо простий рибалка в період нересту розширили їм діапазон, так, раніше він мав право рибалити тільки в межах міста, зараз він може рибалити і за містом. Кажучи так, де нереститься риба, то підводний мисливець в період нересту, він не може рибалити ні в якому разі. Може, треба надати в період нересту ділянки, де риба не нереститься, навіть для підвищення якоїсь там самооцінки підводного мисливця, просто проводу времени, часу, да, там, віддиху. Я вважаю, що є такі ділянки на кожній водоймі, де риба не нереститься в період нересту. І я вважаю, що можна виділити якісь окремі ділянки, щоб підводні мисливці в період нересту могли там відпочивати. Дякую, дякую, пане Павло. Дивіться, по-перше, по науці, те, що ми починали, все має базуватися виключно на науці. З нами є сьогодні присутні декілька працівників профільних наших наукових установ. У нас сьогодні є керівник профільного департаменту, профільного управління, які займаються наукою з нами. Тому всі ваші питання якраз і закладаються в науково-біологічне обґрунтування, тому що ми не можемо
кажуть, вибивати ту рибу, яка має, яку маємо зберегти. По другому питанню, на жаль, можливо, десь скажу, як є. Ми не обмежили підводних рибалок в період нереста. Ми їм дозволили ловити з берега. Трошки жартом таким, але вони також мають право, як на загальних підставах, ловити. Але є певні обмеження і визначення окремих ділянок. Ну, разом з вами розглянемо це питання. Я думаю, просто як його правильно оформити, як його правильно визначити, давайте піднімайте питання, будемо рухатись. Але підводних рибалок ми не обмежили, вони мають на рівні з іншими рибалками робити з берега, іншими знаряддями лову. Дякую. Пане Володимире, будь ласка. Так, так, чутно мене? Вже так. Да. Вже чудно. Доброго дня всім присутнім. Я Лосовецький Володимир Миколайович, голова Київської міської організації Українського товариства мисливців і рибалок. Є у нас така громадська організація. У 21-му році ми відсвяткували своє 100-річчя. Так що досвід деякий ми маємо. Це все, що ми зараз з вами обговорюємо, це все у нас працювало. 15-16 рік на круглих столах Держагентства я піднімав це питання. У нас, в частності в Києві, зокрема в Києві, була так звана голуба зона Дніпра. Вона була від забороненої зони нашої Київської ГЕС до річки Павлівка, 42 кілометри Дніпра. Вона була на баланс, ну, передавалась нашій організації. На цій території у нас дуже багато було риболовно-спортивних баз. Ми співпрацювали з рибоохороною. На кожній риболовно-спортивній базі був пункт рибоохорони. Проводились рейди, і ми проводили, продавали відловочні талони. 30 копійок талон був на один день. Ці гроші потім усі йшли на зариблення. Безпосередньо йшли на зариблення і на благоустроєння акваторії Дніпра. Так що це все у нас вже колись було. Вам потрібно звертати на громадські організації, трошечки долучати до їхнього досвіду. От так само, от, як пан Роман казав про громадські організації, це громадська інспекція рибоохорони у нас вже була в Києві, пан Чечет її колись очолював, один рік таке було, гроші зібрали, і де зараз Чечет, де ця громадська організація, немає нікого, немає, але це було, так що відповідальність за кошти повинна якась бути. Що стосовно, пан Юрій Бойко піднімав питання щодо пенсіонерів. Так, скажу вам, що з пенсіонерами це ми кожен день з ними працюємо, повірте мені. Кожен день ми з тим ділом стикаємося. Дуже тяжко працювати. Гаджетів також у них немає. Ну, Київ, Дніпро, обласні центри ще більш-менш. А районні центри, ну далекі люди від цього. Далекі. Над цим ділом потрібно попрацювати. Значить, ще хочу питання, що таке. Коли давати повідомлення про кількість виловленої риби? На березі чи на зупинці міського транспорту? Коли це діло подавати дані? Як мисливець скажу вам так, що не буде це діло працювати. Так як сказали, що значить, якщо не подав дані, значить, потрібно наступний раз квиток не видавати. Як мисливці, вам скажу із досвіду, на як іде ліцензійне полювання на козу, як ігор записав у картку обліку добутої дичини, тоді є. Качку ніхто не пише. Зайця, лисицю, так, один через одного пишуть. Так що це діло потрібно дуже-дуже контролювати. Питання про баклана, Володимир Мухін казав. Я думаю, що це питання потрібно пропрацювати з Державним агентством лісових ресурсів і включити його просто, щоб користувачі мисливських угідь, коли видають наказ на дозвіл полювання на пернату дичину, щоб туди просто включали баклана для відстрілу і все, щоб це було все на законних підставах. Так, да, баклани відстрілюють, але це ну, протизаконно, скажімо так. І в мене є питання, якщо двоє в човні, я з кумом виїхав на рибалку, кум рибалка, я до рибалки ніякого відношення не маю, я заграю на сонечку. Приїжджає рибінспекція, у кума два спінінга на стальку закрити, закинути, він ловить ляща. Що робити в такому питанні? Так, і що ще хотів сказати? Так, вроді би все. Ну, вартість, я кажу, що вартість у нас була колись 30 копійок на один день. А, і різниця, може, що нам потрібно було все ж таки підвищити ліміт для вилову? Тому що у нас було 30 копійок, дозволяло виловлювати до 5 кілограмів щовна, саме щовна. Може, тут якусь різницю потрібно також і в кілограмах установити, що вона із берега.
А можна, будь ласка, подробніше питання стосовно кума в човні? Ну, поїхали ми вдвох на рибалку. У мене човен, кум рибалка. Приїхали ми вдвох, сидимо в човні. У кума закинуто два спінінга на стальку, ловить ляща. Я загораю, приїжджає рибінспекція. Добрий день, хто тут олень? Так, два спінінга, у вас двоє в лодці. Одного талон є, я кажу, да я взагалі до цієї рибалки ніяким боком, я дихаю повітрям. І засмагаю на тонечку. Що робити в цьому питанні? Все. Головне, щоб у вашого кума не було перевищення добової норми та мінімальний розмірний ряд водних біоресурсів дотримувався. На одну особу, і от все. Ну питань не буде, чому в одного є відловочний, у другого немає. А квитки будуть і мені. Ви в квитку да. будете записувати прізвище, ім'я по батькові тієї людини, яка буде здійснювати цю риболову. А як довести, що він один ловить, а не нас двоє? Питання більше не в тому, як довести, скільки вас ловить. Питання в тому, скільки ви вловили. От і в чому. От. Ну, добре. Дивіться, голубова зона, наскільки ось колеги підказують, вона існує, слава Богу, в даному випадку. Добре, що там... Немає її в нас, немає. З 13-го року це все діло не працює. Ну, можливо, бізнес на ній не працює, але сама зона є, наскільки підказують колеги. Є, зона заборонена для промислового рибальства, до гирла річки Павловка. Ні, заборонена, то вона заборонена. Ну, а що? Вона зараз не знаходиться в користуванні, в загальному користуванні всіх, ані УТМР. Так, це так. Але ж загальне водокористування там ніхто не відміняв. По звітам, дякую за підтримку десь і наших ідей. Я, чесно, позитивно вражений. Думав, що рибалки будуть проти звітування, але бачу, що тут зібрались саме якраз цвіт всього рибальства, які розуміють важливість звітування, тому за це окремо дякую. Тому що, скажу, думаю, якраз тут буде негативний результат, але всі за звітування і за достовірні отримані дані дякую. По бакланам, на жаль, це домін довкілля поки що, ми будемо разом іти вже. По куму розібралися, по вартості будемо разом з вами проведемо опитування на сайтах, в телеграмі нашому і якраз встановимо ці всі питання. Дякую, пане Володимире. Дивіться, хвилиночку з досвіду по ціні. У нас членський внесок на рік 200 гривень на рік, членський внесок. Для пенсіонерів 100. На 10 гривень попробуй підняти, зразу такий шум піднімається, кажу вам чесно. Дивіться, пане Володимир, в пенсіонерів є і буде, і ми не забираємо, обов'язкова норма, безкоштовна норма, 3 кілограми, ще плюс безрозмірний в вазі хвіст додатковий трофей в даному випадку. Тому пенсіонерів, Боже упасі, щоб ми спільно з вами порушили їхні права. Далі, пане Максим, наступний. Дякую. Дякую, пане Володимире. Вітаю вас. Вітаю. Мене чутно? Так. Максим Дам, я риболов-спортсмен. У мене таке питання. Хочу визначитись, є вилов чи зловив? От нам потрібно тренуватись там перед туром. Ми можемо зловити і 8 кілограм. Нам риба не нужна, але ми повинні в кінці рибалки посчитати кількість риб, посчитати вид риб, для того, щоб зрозуміти, з якою рибою виходити в тур, яку ловити, як з цим бути. І ми до туру тренуємось, можемо тренуватися за неділю, кожен день. Як з цим бути? Будь ласка, підраховуйте свій добовий улов в процесі його добування. Це вам взагалі не заважає. Зважуйте її окремо. Виміряйте її розмір також окремо. Це вам нічого не заважає. Ви нікуди не спішите на тренування. Це вам не змагання. Правильно? Правильно. Ні, в нас тренування, в нас є темп. І ми повинні робити в темпі. В нас це буде багато часу займати. Тому ми виловлюємо рибу, а в кінці вже зважуємо, випускаємо її і зважуємо, і дивимося кількість риби. І якої кількість риби більше. Зверніть увагу, будь ласка, що правилами любительського рибальства зараз передбачено тренування відповідно до законодавства про спорт. Якщо це офіційне тренування під офіційне змагання, воно у вас буде внесено відповідно в план та погоджено місцевою державною адміністрацією.
В цьому випадку, якщо у вас таке тренування, то у вас проблем ніяких не буде з добитою водними біоресурсами, навіть при тренуванні. Якщо це у вас просто тренування, ви виїхали на риболовлю і вважаєте його тренуванням, то, вибачте, загальні норми будуть на вас розповсюджуватися, як і для звичайного рибалки. Гаразд, зрозумів, дякую. Дякую, пане Максим. Дякую за професійні запитання також. Олександр Бортнічук. І пан Андрій Неліпа в нас, я кажу, як бачу, по традиції останній. Пане Олександре, будь ласка. Добрий день, мене чутно нормально? Так. Дивіться, в мене 4 питання. Я адмін групи рибалки Оболоні в Фейсбуку. Мене часто люди питають, ну, перш ніж створити цей квиток, люди хочуть, щоб був нормальний доступ до води. От, наприклад, якщо він хоче поїхати на Десну, щоб переловити, собственно, для чого цей квиток і створений, так? Він не може добратися до місця лову. От таке от питання, як його вирішувати? Друге питання. Чи згорають кошти, якщо... У мене от теж, я рибалка-любитель, і в мене всі рибалки спонтанні. Я проплатив кошти, приїхав на риболовлю, і я не спіймав норму для перелову. Я спіймав тільки свої законні 3 кілограми. Куди ці кошти діваються? Чи можна їх якось перенести на наступний день, чи іншу риболовлю? Третє питання. Чи ціна буде варіюватись від разового квитка і якогось квитка там на півроку, на рік? Яка сума буде квитка? І четверте питання. Ціна риби, купленої при перелові, як вона буде нараховуватись? Як любителям, чи як... От, всі ж знають, що промисловики по одній ціні купують рибу, і по якій ціні будуть купувати любителі? Дякую. Так. Ну, доступ до води. Питання досить цікаве, масштабне і велике, але, на жаль, я скажу, як воно є. Вічі правду, в наших нових правилах в експериментальному проєкті по впровадженню платного любительського рибальства розбудувати, знести ці всі забори, навряд чи нам хто дадуть, скажу правильно, як воно є в даному випадку. Тому доступ має бути, це вже інше глобальне питання, яке ми маємо спільно піднімати. В даному випадку. По коштам, по поверненню, те, що ми закладаємо, і щоб не було зловживання, звертаються і деякі ваші колеги, що недоцільно повертати кошти, якщо ви щось не спіймали. Це ваш вибір в даному випадку. І ви ж самі розумієте, з однієї сторони, коли ми мали дійсний механізм підтвердження, що ви не спіймали, щоб могли ці кошти повернутися, потім знову ви пішли на рибалку, спіймали, він, як кажуть, вже погасився цей квиток. Да, це десь механізм цікавий, розумний. Але ви розумієте, що в такому разі кожен купив квиток, і поки до нього державний інспектор не прийде, цей квиток ніколи не виловиться більше 3 кілограм. А він буде виловлюватися саме в той момент, коли до нього підійде інспектор. В цьому. Далі ціна... По ціні варіюватися промисловики і любителі. Складова частина, те, що ми вже казали декілька разів протягом нашого сьогодні круглого столу, основна частина спецвикористання, що платять промисловики, так само будете платити і ви з тої самої калькуляції, з тої самої постанови. Але додатково буде затратна частина йти на підтримку програмного продукту і на зариблення в даному випадку. Це все також будемо напрямки інші затрачання цих коштів після голосування в порядку використання коштів, отриманих в результаті закупівлі квитками, спільно визначимо на голосуванні на наших сторінках Telegram, Facebook. Тому рекомендую підключатися, підписуватися до нас, щоб бути в курсі всіх подій, які відбуваються в рибній галузі, а скажу так, що за останній час подій дуже багато і новостна наша лента досить насичена.
і будете тоді в курсі і правил любительського рибальства, і підводного, все це є. Ще одне запитаннячко маленьке, можна? Так. Да. Приїхав я до водойми, до прикладу, це Десна. Всі люблять ловити на Десні. Зараз скрізь забудови, вони поставили шлагбауми. Я можу, от я хочу саме сюди приїхати. Що мені для цього зробити? Викликати поліцію, рибпатруль. Я хочу саме от сюди приїхати і тут ловити. Як вирішувати таке питання? Викликати поліцію. Колеги, давайте скажімо так. Ми предмет даного експериментального проєкту не передбачає і не регулює дані відносини. Тому дане питання не є предметом сьогоднішньої зустрічі. Добре, дякую. Дякую. І Андрій Неліпа, на завершальне, будь ласка, слово з виступаючих. Тоді, Віталій Олександрович, ваше, будь ласка, підведення підсумку. Так, хай Андрій скаже, я в кінці так. Да. Дякую, я дуже уважно послухав. Дивіться, у мене є декілька реплік. Перше, бачу, що незважаючи на попереднє обговорення в інтернеті і обговорення тут, все ж таки не всім розуміють, що не всім рибалкам потрібно додаткове видобування. Тобто не всі рибалки насправді безкоштовну норму видобувають, виловлюють. Це скоріше перестраховка на випадок якогось дикого кльову. У нас є там певна статистика, я навіть показую, що в рибних місцях, на водосховищах, з човнів люди, які достатньо певний період часу постійно знаходяться на воді, дивляться, скільки народ може виловити. Навіть і 3 кілограми ніхто не наловлює в середньому. Якщо взяти там по кількості людей, опитаних рибалок, то далеко не всі можуть навіть наловити. Але, звісно, це буде дуже класна штука для того, щоб в разі виникнення такої чудової казкової риболовлі, то мати всі підстави, щоб не назвали тебе браконьєром і так далі. Тому другий момент. Квиток – це ж не ліцензія. Тут не варто це плутати. І насправді це перший тільки крок до такої практики, яка існує в міжнародному вже досвіді. І безкоштовна норма, правда, не відміняється. Про це вже 20 разів казали. А квиток, як казав пан Депа, це фактично аналог мисливського квитка. Ми тільки починаємо рухатися в цьому напрямі. Це насправді закріплення відповідальності за знання правил, ідентифікація рибалок, совершенно вірно. Тобто, третє питання щодо 125-ї постанови і вартість спецвикористання. Насправді, пане Ігорю, вона дуже застаріла і вона має бути змінена, тому що ніяких там півгривні, 1,5 гривні при вартості риби ринковій в 200 гривень і більше не може бути. А звісно, що для всіх користувачів, адже це спецвикористання водних ресурсів, ціна має бути однакова і рівна. Хоча, звісно, в вартості самого квитка вона буде одною зі складових, тому що є інші витрати, да, згадані. Тобто велике прохання все ж таки це питання довести до кінця, щоб вартість ресурсу для спецвикористання була актуальною. Далі, пан Мухін згадував про порядок придбання ВБР і складення протоколів, абсолютно вірно, по 88.1. Це також питання, там дуже багато цілий пласт по рибохоронним нюансам щодо посилення ефективності контролю обігу водних біоресурсів. Це насправді дуже важливо. І водяний горіх та баклани, і все інше, не тільки водяний горіх, там багато є, наші науковці можуть підсказати, які проблеми по воді. Я думаю, що це треба вкласти в питання забезпечення якоїсь належного екологічного стану водойм і також його в опитуванні включити, чи потрібні ці роботи, да, для очищення від тої зайвої рослинності, для проріження якихось рибоводних шляхів, прочищення нерестовищ, таке інше, закаряження. Бо це насправді дуже важливі роботи, які потрібно постійно робити для того, щоб наші водойми не вмирали. Бо вони насправді не мають в штучному такому вигляді, в багатьох випадках водосховища не мають такої можливості самі очищуватися і наводити лад.
Слова пана Свідзінського про належні обсяги зарибленість, створення спецфонду дуже правильні. Дякую, що є вже якийсь рух вперед в цьому напрямі, але, звісно, це вони трошки більш глобальні, стосуються в цілому стратегії розвитку галузі та її реалізації. От щодо питання державних заводів і значить, хто займається вирощем заробку, я все ж таки хочу нагадати, що ми декілька років поспіль працюємо над тим, щоб залучати до цього процесу не тільки державні підприємства, не тільки державні заводи, а й приватні. У нас величезний приватний сектор, який має хороші традиції і технології, і непогане обладнання, і людей, і спеціалістів, багато фахівців, які можуть вирощувати будь-який заробок. І не тільки те, що постійно користуються попитом, а ті, що в принципі нам потрібно відновлювати, в тому числі і червонокніжні види. Я думаю, що за бажання можна було б залучати цей сектор приватний і працювати з ними на конкурсних засадах, через Прозоро і таке інше. Вони можуть, і це буде підтримування розвитку нашої аквакультури. Що ще хотів сказати, пан Максим про спортивні змагання по суді сказав щодо нових правил, але дивіться, питання, у мене склалось враження, що багато людей все ж таки досі не читали ці правила і не бачили розділ про спорт, і мені навіть теж багато задають такі питання. Я наголошую, шановні друзі, рибалки, почитайте спочатку правила і подивіться, що там написано. Більшість коментарів теж їх, мабуть, не бачили. Ну і останнє, пан Бортнічук дуже правильно сказав про вільний доступ до водойм, але знову ж таки, це не юрисдикція Держабагентства, це вже спільно з поліцією і іншими органами правоохоронними. Сподіваюся, що після перемоги у нас у риболовній громадськості буде можливість наводити порядок на водоймах і забезпечувати вільний доступ до них. Дякую. Дякую, пане Андрій. В принципі, я по своєму виступам уже багато чого коментуючи свою думку сказав. Ще раз просто повторюсь перед тим, як надати заключне слово Віталію Олександровичу, що дійсно мені приємно було сьогодні прийняти участь в цьому круглому столі. Приємно було поспілкуватися з вічливими, вихованими людьми, з патріотами своєї справи. Пан Андрій Неліпа плавно перейшов з сфери любительсько-спортивного рибальства на аквакультуру, тому хочу зазначити, що найближчим часом на засіданні робочої групи і громадськості також буде обговорена певна стратегія підтримки і розвитку аквакультури, що буде також впливати і на рекреаційне рибальство. Всі ваші зауваження, кажуть, занотовані. Опитування буде також на сайті найближчим часом. Прохання, порекомендуйте всім вашим колегам зайти найближчим часом в Телеграм, Фейсбук, на електронну почту. Ми повторно викинемо правила любительського і спортивного рибальства, щоб могли з ними ознайомити, щоб не шукали, а саме зайшли за посиланнями і побачили це все. Так, також ми по результатам викладемо наше відео нашої презентації сьогоднішньої зустрічі. Віталій Олександрович, будь ласка. Так, колеги, насправді дуже приємно, що ми все-таки розпочали дане обговорення. Я хочу сказати, що попри там критику і там клоунство і інше, ми будемо і далі працювати, ми виходимо в публічність, ми виходимо до громадськості про обговорення, тому кожен з вас має право голосу, має право підказати нам, і ми прозорі, але ми будемо рухатися в цьому напрямку, як би там не було. Тому може бути впевнені, що ми будемо продовжувати над цим працювати. І ми б хотіли, умовно, найближчим часом все-таки даний проєкт, щоб він у нас був реальністю, опрацювати його. Всі ми розуміємо, що максимально він буде експериментальний. Ми спробуємо врахувати, ну, скажімо так, більшість загальних правил. Певні особливості, звичайно, що ми не зможемо врахувати. І це загальнодержавна практика, загальноміжнародна.
тому що завжди є певні особливості. Хочу сказати також, що це перше обговорення, далі буде. Ми доопрацюємо на основі цих обговорень, які сьогодні вже були. І я хочу сказати, що ми давайте поділимо даний проєкт, умовно, дану нашу зустріч все-таки на дві частини, те, що говорили основне. Сам порядок формування придбання і методику розрахунку ціни – це одна буде. А друга частина – це те, як будуть витрачатися кошти. Так, і попередньо у нас концепція є, і я думаю, що вона такою і залишиться, тому що вона, на мою думку, правильна і державницька. Те, що спецфонд буде створений на, скажімо, базі державного підприємства, це не обговорюється, навіть це так і буде. Друге питання щодо цього, що державне підприємство, воно ж буде підзвітне публічності, звичайно. Подивимося, як максимально ми зможемо це, але в нас буде електронна система, в якій буде видно, скільки надходження і чого. По нашій попередній концепції, як мали витрачатися кошти, це те, що вже згадували колеги, будуть проводитися на прозоро закупівлі, закупівля на зариблення, саме закупівля послуг. І будь-які послуги, якими буде користуватися і витрачатися з даного державного підприємства, кошти, вони будуть проходити через прозоро закупівлю. Для того, щоб було прозорість, і для того, щоб ми розвивали і аквакультуру. Тому що, і причому приватно хочу вам зауважити, тому що державні програми, вони і так там своїм якось там рухаються, але насправді ми не задоволені, як є, і за того, як воно відбувається, і за того, наскільки вони фінансуються. Тому в основному тут хтось хоче на прозору закупівлю з приватного бізнесу виходити і за державні гроші зариблювати. Далі, звичайно, що ми бачимо, як це буде, і в нас вже є 414-та, зараз я не пам'ятаю, ми змінили щодо штучного вселення по водоймах, постанова. Там будуть представники, ви знаєте, і громадськості, і місцевих органів влади, і територіальних наших органів. Ми б хотіли, щоб це зариблення все-таки проходило реально, а, на жаль, не так, як іноді воно проходить по приватних водоймах, по СТРГ документально. Тому ми б тут теж хотіли заручитися підтримкою вашою в цьому. От, і, колеги, далі буде. Буде, і ми реалізуємо дану реформу. Приєднуйтесь, і те, що вже декілька разів Ігор Михайлович говорив, сайт Держрибагентства, він постійно оновлюється, він актуалізовується. І я думаю, що крім того, Ігор Михайлович, що ми окремо виставимо правила любительського, ми маємо зробити розділ, так, любительське і спортивне рибальство, і додати тоді всі відповідні документи, які регулюють нормативно-правові акти любительське і спортивне рибальство, які є дотичними. Це буде саме правильно. І, колеги, заходьте на ресурси, і ви будете завжди в курсі реформи, що відбувається не лише в любительському, а взагалі в реформі рибної галузі. І наступно, я думаю, що на протязі місяця ми проведемо наступну нараду обов'язково з вами, де вже будемо трішки більше зможемо розказати по концепції. Всім дякую. Гарного дня, бережіть себе, слава Україні. Героям слава, дякую. Героям слава. Всім успіхів. Героям слава.